Доброго дня, шановні депутати. На сесії присутні 18 депутатів. Кворум для проведення сесії є. 16 сесії 8 скликання вважати сесію. Вашій увазі пропонується наступний порядок денний. Звіт селищного голови за перший квартал. Про внесення змін до рішення селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Бузької селищної територіальної громади на 2021 рік. Про закриття та виключення з базової мережі закладів культури клубного типу сіл Пушково та Липовень. Про створення піклувальної ради закладів освіти Побузької селищної ради та затвердження положення про піклувальну раду закладів освіти Побузької селищної ради. Про делегування повноважень, надання адміністративних та дозвільних послуг у сфері містобудування та архітектури, відділу архітектури, містобудування та архітектури, житлово-комунального господарства, екології, Голованівській районній раді, районній державній адміністрації на один рік. Про затвердження програми підтримки діяльності відділу інфраструктури, містобудування та архітектури житлово-комунального господарства, екології Голованівської районної державної адміністрації на 2021-2022 роки. Про затвердження стратегії розвитку Побузької селищної ради 2021-2027. Про затвердження програми розвитку туризму на території Побузької селищної ради 22-26. Про затвердження цільової соціальної програми молодь Побузької громади на 21-23 роки. Про створення комісії з питань корупції. Про встановлення заборони продажу пива, крім безалкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин столових на території Побузьке в нічний час. Про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно юридичних осіб, фізичних осіб, осіб-підприємців та громадських формувань. Звернення депутата Комашко Григорія Віталійовича щодо проекту рішення до створення 10-го шестокласів у капітанській філії Побузького ліцею. Інформацію щодо законності створення 10-го шестокласів на базі капітанської філії Побузького ліцею інформує Гаврищенко Ірина про затвердження проєкту щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Галушко Марії Іванівни, Заблоцькій Клаві Іванівни, Ковознюк Сергію Олександровичу, Свертенюк Людмилі Миколаївні, Музиці Івану Анатолійовичу, Музиці Івану Анатолійовичу, Сапенюк Тетяні Павлівні, музиці Сергію Івановичу, музицю Василю Івановичу, музиці Івану Ігоровичу, музиці Петру Євдокимовичу, музиці Людмилі Вікторовні, Мояв Олені Володимирівні, Сапенюк Людмилі Миколаївні, Чепелюк Оксані Володимирівні, Чепелюк Оксані Володимирівні, Мосінс Надії Олександрівні, Торпа Ірині Васильовні, Мельничук Віктору Станіславовичу, Кравчуку Анні Вікторівні, Глєвченко Олені Євдокимовні, Олексію Чубі, Олексію Івановичу. Так, Мігурій Анастасії Іванівні, Лохаївській Тетяні Володимирівні, Вершуті Петру Миколаєвичу, Варікаші Валентину Георгійовичу, Назарук Варі Тимофійні, Теренюку Геннадію Володимировичу, Сухій Наталії Володимирівні. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Лисої Людмили Миколаївни. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Назарук Вари Тимофійни. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо
встановлення, відновлення меж земельних ділянки в натурі на місцевості для охорони житлового будинку господарських споруд Назарук Сергію Сергію, Мельничук Ольги Євгенії, Узенюк Сергію Миколаївичу, Гринько, Гринько Любов Васильовичу, Драгунову Сергію Аркадійовичу, Полянецькою Вікторії Олександрівні, Корівко Руслану Вадимовичу, Гринько Бориса Михайловича. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Малованець Інні Дмитрівні. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо відновлення встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Кульбацького Олександра Петровича. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Гордійчуку Миколі Миколайовичу, Притяковському Роману Вікторовичу, Притяковському Роману Вікторовичу, Притяковській Жанні Вікторовичу, Притяковській Жанні Вікторовичу, Притяковській Оксані Станіславні, Притяковській Оксані Станіславні, Притяковській Галині Романівні, Сухому Максиму Володимировичу, Сухій Анні Юрійні, Кинку Олені Никофорині, Шульзі Надії Тимофіївні, Мігурій Анастасії Іванівні, Мосінс Надії Олександрівні. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування умов оренди громадянину Луценко ВВ 67100 частки та громадянину Рибачку ВК 33100 частки для обслуговування будівлі зерноскладу за адресою Кіровоградська область, Голованівський район, село Сухий Шашлик, вулиця Грязнова, 37А. По передачу у власність земельної ділянки для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Чернявському Сергію Анатолійовичу. Про передачу у власність земельної ділянки для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Дуднику Володимиру Васильовичу, Лесю Олексіївну Леонідовичу, Калінчуку Сергію Олександровичу. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Гордійчуку Наталії Леонідівні. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Демченко Петру Олексійовичу, Тихевич Галині Терентівні, Торпан Любов Миколаївні, Притяковському Антону Вікторовичу, Корчаченку Олександру Анатолійовичу, Чернієнку Ігорю Петровичу, Ворожбіян Світлані Миколаївні, Кіндрицькій Софії Петрівні, Свищу Миколі Борису, Чорногулі Анастасії Олегівні, Дубині Тетяні Андріївні, Владики Руслану Миколаївні, Руслані Миколаївні, Рибачок Валентині Дмитрівні, Данилюк Ганни Степанівни, Жирному Юрію Віталійовичу, Тратілі Олексію Константиновичу, Бекаліку Тетяні Сергіївні, Мартинюк Юлії Анатоліївні, Остапчук Михайлу Васильовичу, Морозу Олександру Юровичу, Голодовському ГЕФ, Остап'юк Лілії Миколаївні, Жардан Олені Михайлівні, Лохаївському Михайлу Івановичу, Меланіч Ігорю Васильовичу, Узенюк Сергію Миколаївичу, Бінатову Сергію Шукуровичу, Торшенюк Олесі Сергіївні, Зайченко Інні Володимирівні, Калінчуку Сергію Олександровичу, Баланюк Майї Миколаївні, Баланюку Юрію Миколаївичу, Шевчук Ларисі Федоровичу, Жук Оксані Петрівні, Бутенко Марії Костянтинівні. Про припинення прав користування земельної ділянки громадянину Мауль
Лонгіни Даниліни про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Мауль Андрію Вікторовичу, про припинення прав користування земельної ділянки громадянину Рибакевич Любов Іванівні, про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Рибакевич Наталії Анатоліївні, Гриньку Борису Михайловичу, Узенюк Володимиру Михайловичу, Лохаївському Олександру Анатолійовичу, Лохаївській Алі Анатоліївні, Притяковській Ганні Романівні, Гринько Любов Васильівні, Шалугіну Андрію Михайловичу, Шакун Парашковій Іванівні, Жупу Володимиру Григоровичу. Надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення фермерського господарства у розміні середньої частки паю, яка перебуває в користуванні фермерського господарства, Бричко РІ. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення фермерського господарства у розмірі середньої частки паю, яка перебуває у користуванні фермерського господарства Бричко РР. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення фермерського господарства у розмірі середньої частки паю, яка перебуває у користуванні фермерського господарства Бричко РБР. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення фермерського господарства у розмірі середньої частки паю, яка перебуває у користуванні фермерського господарства Бричко Наумович ОВ. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення фермерського господарства у розмірі середньої частки паю, яка перебуває у користуванні фермерського господарства Бричко Наумович ВЛ. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо відновлення встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва спадкоємцю земельної частки паю Чирик Тамарі Михайлівні. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Гор Володимиру Васильовичу. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Полянецькому Валерію Володимиру. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Чернявському Сергію Анатолійовичу. Про відмову в наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства інформує Требухонь Олена Володимирівна. Шановні депутати, всі питання порядку денного зачитані. Єдине, що я попрошу, перше питання, мій звіт, перенести на останнє питання. Чому? Тому що в нас насичений графік, я маю до насичений день. Деякі важливі питання треба обґрунтовано, сформовано прийняти. Тому звіт прошу перенести на останнє. Все ставимо. Шановні депутати, прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Зі змінами. Зі змінами. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 21 рік інформує начальник фінансового відділу Побузької селищної ради Перепелиця Наталя Сипова. Доброго дня. У вашій увазі рішення предлагаю про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 2021 рік, керуючись статтями 23, 78, 93 Бюджетного кодексу України, статтями 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні,
заслухавши інформацію селищного голови Купринюка щодо внесення змін, пропоную внести зміни до рішення селищної ради від 24 грудня про бюджет Побузької селищної ради, а саме внести зміни до видаткової частини Побузького селищного бюджету за перший рік за перерахунок перерозподілу коштів, внести зміни до додатку номер 5 та номер 3 даного рішення і викласти в новій редакції. У нас не вистачає коштів на заробітну плату по відділах освіти. Ми внутрі перемістимо, щоб виплатити людям аванси і зарплати. Звідки гроші? Довідками. Десь підтягнемо з другого місяця, десь знімемо, де в нас лежать гроші. Мене цікавить те друге місце. Ну, передвинути з грудня на цей етап щось перенести. За рахунок уточнення, потім вже положимо. Ніякими другої організації не ущемляє, ні? Ні. Все внутрі. Можливо, до перевиконання вже там. Ну, як доживемо до перевиконання, уточнимося і потім будемо вже додати. Це нам ще треба цей місяць якось вивкарабкатися. Які питання по проєкту рішення? Шановні депутати, Сергій Сергійович, є питання? Бюджетна комісія почала. Так, да, ми опрацювали з ними, так. Шановні депутати. Ігорович, я перепрошую. Ще є три заяви, які відносяться до бюджетного питання. Комісію опрацьовували, можна прочитати? Зачитайте. Комісію опрацьовували ці питання бюджетної. Значить, три заяви на отримання матеріальної допомоги. Побузька громадська організація Української спілки ветеранів Афганістану, воєнних націоналістів та воїнів АТО звертається до депутатів і особисто до голови з проханням знайти можливість на допомогу матеріальну допомогу члену нашої організації, інваліду війни, Довгошеї Валерію Яковичу. Всі відповідні документи і підпис, все є. Комісія опрацювала і рекомендує надати матеріальну допомогу в розмірі 5 тисяч на ваш розгляд. Інша заява від інваліда першої групи Рибакевич Наталії Федорівни. Прошу надати мені матеріальну допомогу, так як я потребую контрольного обстеження в Кіровоградському онкодиспансері. Маю відповідні документи, тут і квитанції, не всі, онкохвора, жінка має цукровий діабет. І третя заява від жителя Сухого Ташлика. Інвалід першої групи залишився без обох ніг, просить допомоги. Вирішили надати, не вирішили, на ваш розгляд, по 3 тисячі Рибакевич і 3 тисячі Рибачок Володимир Анатолійович. Ці питання треба було внести в порядок денний, я так розумію. Ну, я думала, що воно буде в бюджеті. Наталія Васильівна каже, треба, щоб окремо було питання. Я не знала просто цього. Треба окремо кожному рішенню. Я перепрошую, я не знала, що треба окремо рішення. Значить, давайте це питання зараз ми обсудимо пізніше, трохи пройдемо по порядку денному, а там вже вирішимо. У нас на наступному тижні також є багато питань, ну, можливо, через тиждень. Ви то... маєте на увазі цим людям? Вони вже просять дуже довго. Давайте, да. Вносимо порядок денний. Бюджетна комісія, що скаже? Задовільний? Шановні депутати, внести до порядку, прошу вас внести до порядку денного. Три питання за надання фінансової підтримки. Ну, це не допомога, це так, підтримка, скажімо, для наших громадян. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення внесені в порядок денний. Дякую. Про закриття та виключення з базової мережі. Вибачаюсь. Шановні депутати, прошу проголосувати за рішення про внесення змін до рішення сесії Побузької селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 2021 рік з внесеними додатковими змінами. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про закриття та виключення з базової мережі закладів культури клубного типу сіл Пушково та Липовеньки. Є староста? Староста відсутня. Виконуюча обов'язки начальника відділу освіти. Відсутня. Вона в казначействі. Вона в казначействі. Хто інформує це? Я. Депутат п'ятого округу. Дивіться, шановні колеги.
по Пушкову зовсім питання, як я думаю, там ця будинку, тобто не зовсім я не маю. Я думаю, це правильне рішення. Прийняти нам вивести її структуру. А по Липовенському клубі будинку, будинку культури, там є питання і таке, щоб ми прийняли рішення, треба, на мою думку, вивчити і правильно прийняти рішення. Чому? Тому що будинок культури так став незаконним чи незаконним шляхом, він є розпайований. Власникам паїв, тому що це був об'єкт соціальної сфери згідно закону про указу президента, але його розпаювали. І він у нас на балансі на сьогоднішній день не стоїть. У нас відносно на право власника. І як ми можемо на сьогоднішній день його вивести на режим? Тут треба зрозуміти це питання вивчити. Чому? Тому що оці зараз не виводять на свою режим. Як це розпаювали? Іде на погодження Міністерства культури. Кому звідти не розпаювали? Кому? Що, Тому що Лера Мамада Пушкова там фотографувати. Це така процедура йде. Чому така процедура? Пушкові фотографують цей будинок культури, буде з Міністерства культури, і вони тоді його погодують. Кожний будинок. От голова міська це зробила, вони там позакривали, але їм повернули якусь двосвітлину, це тільки два закрили. Ви розумієте? Сергій Сергійович, Людмила Борисовна подала цей проєкт рішення. Так, да, подала те рішення надати. Вони його передали рішення, чого я задаю питання? Хто передав? Агрофірма Лискійська? Там нічого вони не передавали. Ну, тоді, для чого було тоді подавати його на проєкт? Чого подавати? Бо вони мали нам передати документацію. Ага, мали. Да. От щоб мали, тоді робити проєкт рішення. А якщо не передали, то для чого його виносити? Для чого його виносити? Питання спільне, щоб просто винести. Я просто, як? Може термін то йшов, я ж не знаю. Це проєкт рішення переносимо на працю. Та їх треба вивезти з мережі, Наталя Костянтинівна, так? Їх треба вивезти, їх треба тягнути, їх треба вивезти з мережі. Ні, подати на міністерство. Як його правильно? Я не знаю. Пушкову вивезти, але повеньки не вивезти. Сама мені Борисівна казала, що це питання вже вивчено, що їх треба виводити з мережі. Сама мені Борисівна про це казала, але так. Чому зараз це стоїть питання? А як тоді корелюється такі дії? Закриття будинків культури і підтримка культури на базі будинків культури. Він нам не потрібен тут. Не розумієте, що він не потрібен. Яка нам була? Пушкова нема. Пушкова нема. Пушкова нема. Я за те, щоб дивився його. Але чи правильно взяти? Значить, передавати не виходимо там, якщо що, не коригують. Значить, дивіться, шановні депутати. Зараз можна я собі? Значить, дивіться, з Міністерства культури та інформаційної політики України є щодо погодження виключення з базової мережі закладів культури. Листаю. Так, Голованівський район. Краснопілля, Межирічка, Новосілка, Шепилова, Ємелівка, бібліотека Розкішна, Шепилова. Є. Ємелівський клуб, Краснолівський, Краснопільський, Межирічський. Шепилівський, Новосільський, Розкішинська сільська бібліотека, Шепилівська сільська, Олександрівська і все. Нашої тут немає. Ні одної, ні другої. То чим речі можуть дійти немає? Та Пушкову потрібно. А як вивезти, як їх немає в їхньому запиті, в їхньому листі? Як вивезти? Якщо воно у нас його немає на балансі. Пушкова є на балансі.
Так що, тут немає? Немає. Якщо це питання викреслити, то і що, що ми зрозуміємося? Шановні депутати, давайте знімаємо це питання на доопрацювання. Фіксуйте, але їм ще це чекання депутатів. Я написала, немає. Немає. Про створення піклувальної ради закладів освіти Побузької селищної ради та затвердження положення про піклувальну раду закладів освіти Побузької селищної ради. Також інформує Галина Дмитрівна. Проєкт рішення про створення піклувальної ради закладів освіти Побузької селищної ради та затвердження положення про піклувальну раду закладів освіти Побузької селищної ради. З метою залучення громадськості до вирішення проблем освіти, забезпечення сприятливих умов ефективної роботи закладів освіти, керуючись статтею 29 Закону України про освіту, 25 про місцеве самоврядування, я буду коротенько, бо не хочу час затримувати надовго. Затвердити положення про піклувальну раду закладів освіти Побузької селищної ради. Я вам передам тоді, почитаєте. Відділу освіти Побузької селищної ради забезпечити організаційні заходи по створенню піклувальної ради закладів освіти Побузької селищної ради згідно вимог чинного законодавства. Піклувальна рада, я коротенько. Заклади освіти – це колегіальний орган, який формується із представників органів виконавчої влади, підприємств, установ, організацій, окремих громадян з метою залучення громадськості до вирішення проблем освіти і забезпечення сприятливих умов для ефективної роботи закладів освіти. Так. Піклувальна рада формується в складі з 15 осіб. Числа депутатів Побузької селищної ради, працівників підприємств, установ, закладів, організацій, окремих жителів громади. До складу піклувальної ради закладів освіти не можуть входити здобувачі освіти та працівники освітніх закладів. Члени піклувальної ради обираються на загальних зборах закладу освіти шляхом голосування простою більшістю голосів. А саме, Побузький ліцей – 2 особи, Пушківська філія – 1 особа, Капітанська філія – 1 особа, Сукуташлицька філія – 1 особа, Вишневацька філія – 1 особа, Садочок Орлятко – 1 особа, Садочок Ромашка – 1 особа, Дюд – 1 особа, Музична школа – 1 особа, Спортивна школа – 1 особа. 1 особа з членів депутатів постійної комісії з питань охорони здоров'я, освіти, культури, молоді і спорту за рекомендацією постійної комісії. 1 особа з числа представників Побузької селищної лікарні. 1 особа з працівників відділу освіти Побузької селищної ради за рішенням начальника. 1 особа з числа представників від ТОВ ПФК. Термін повноважень членів піклувальної ради становить 3 роки. Прошу розглянути. Депутати, які питання будуть вирішені до проекту рішення? Які повноваження цієї піклувальної ради? Так, повноваження. Так. Піклувальна рада має право. Ну, я сьогодні тільки долучили мені, так що я не сильно компетентна. Ну, я думаю, що ви зрозумієте. Піклувальна рада має право розробляти пропозиції до стратегії та перспективного розвитку закладу освіти та аналізувати стан її виконання, сприяти залученню додаткових коштів, що це саме головне, аналізувати та оцінювати діяльність закладів освіти, проводити моніторинг кошторису. Це такі основні критерії. Брати участь в розгляді звернень громадян з питань, що стосуються роботи закладу, здійснювати інші права. Брати участь в колегіальних органах закладів освіти з правом дорадчого голосу. Там вже висунуті кандидатури? Ні. Вони будуть голосувати ще на зборах. Це розуміє. Тоді пізніше вони нам порекомендують. Питання до проєкту. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про делегування повноважень, надання адміністративних та дозвільних послуг у сфері містобудування та архітектури відділу інфраструктури, містобудування та архітектури житлового комунального господарства, екології, Голованівської районної державної адміністрації. Інформує начальник відділу регіонального розвитку та інфраструктури Лозінська Михайлівна. Доброго дня, шановні депутати. Прошу до вашої уваги такі проєкт рішення. Про делегування повноважень надання адміністративних та дозвільних послуг у сфері містобудування та архітектури відділу інфраструктури містобудування та архітектури житлового комунального господарства екології Голованівської районної державної адміністрації.
Керуючись статтею 25 пунктом 1 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування України, статті 14.35 Закону України про державні адміністрації, відповідно до абзацу 3 статті 12 розділу 5 Прикінцевих положень Закону України про регулювання містобудівної діяльності, статті 12 Закону України про основні основи містобудування, до статті 13 Закону України про архітектурну діяльність, з метою забезпечення надання якісних адміністративних послуг населенню, враховуючи рекомендації постійної комісії селищної ради з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього середовища, делегувати відділу інфраструктури, містобудування та архітектури житлово-комунального господарства екології Голованівської районної державної адміністрації повноваження щодо наступних адміністративних та дозвільних послуг у сфері містобудування та архітектури на території населених пунктів Побузької селищної ради. Підключення до єдиної державної системи у сфері будівництва до населених пунктів Побузької селищної ради, надання містобудівних умов та обмежень забудови земельних ділянок, надання будівельного паспорту на забудову земельних ділянок, попереднє погодження оформлення та видачі паспорта прив'язки тимчасових споруд, погодження землевпорядної документації, координація на відповідній території діяльності суб'єктів містобудування щодо комплексної забудови населених пунктів і контроль за виконанням даного рішення поставити на постійну комісію з питань ради містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього середовища. В зв'язку з відсутністю у нас в штаті архітектора, нам потрібно, щоб нам погоджували документи, нам, ну, жителям нашої громади. Для цього ми делегуємо повноваження Голованівської державної адміністрації особисто архітектора. А коли ж тут уже буде? Ну, на рік делегуємо, на рік з відсутністю, а там як куди ви відправляєте? Ну, нема, так куди ви відправляєте? На собственному опиті знаю, що голова, начальник архітектури, це взяточник і корупціонер, Голованський, я без офіційної совісті це говорю, на своєму опиті це столкнувся з цим. Це ви людей зараз до неї будете відправляти, всі громади вже на нього вже там понаклоняються вже поповнено. Це куди ви їх відправляєте? Варіантів у нас небагато. В Голованівському районі є два відділення. Голованівську і Гальську. Ні. Це не обов'язково ж це потрібно не лише кошти давати їм, правильно? Це я зачитаю наступним питанням про кошти. На жаль, що це не розглядала постійна комісія. Питання не кажуть. На постійній комісії. Ваша комісія, а контроль за виконанням на нашу комісію земельних відносин. Якось воно не співпадає. Ну ладно, хай буде. Ну, якби контроль за нашою комісією земельних відносин, то ми його не задали попередньо. Ну, чи тягне за собою це додаткове фінансове навантаження на наш бюджет? Так, це наступне питання в порядку денному, це про затвердження програми підтримки діяльності відділу інфраструктури, містобудування та архітектури. Справа в тому, що скільки б у нас не було, ну, і з моєї сторони, да, возмущення, і з кожного з вас, у нас виходу в даний час нема, тому що якщо ми це рішення не приймемо, в цьому році у нас немає архітектора. У нас нема відділ архітектури, розумієте? Це вадам середньо. Ми не затверджуємо проєкт і не надаємо дозвола на проєкт. Тому що не буде містобудівних умов, які повинен надати архітектор згідно нового законодавства. Голосували, скільки на голову не зможемо? А щоб отримати, наприклад, свого? 150. Отримати свого. Треба ще йому ліцензію. Дозвольна система. Це не тільки власне. Це компетентний. Ну от я мені дасте завдання, я буду його вирішувати. Зараз давайте напишемо. Я пропоную, що за період до кінця цього
нам треба прийняти рішення, щоб люди наші не впізнали. І ви нам теж допомагаєте в пошуках спеціалістів. Справа в тому, що це дуже важко знайти спеціаліста. Це основна задача. Вона була так. Шановні депутати, ми чим більше цю дискусію затягуємо, ми тоді вийдемо, а саме звідси. Шановні депутати, у кого ще є питання? Нема, дуже дякую, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякуємо, рішення прийнято. Про затвердження програми підтримки діяльності відділу інфраструктури, містобудування та архітектури житлового комунального господарства, екології, Голованівської районної державної адміністрації на 21-22. Інформує начальник відділу регіонального розвитку та інфраструктури Лозінська Наталія. Так, відповідно статей 26, 30, 31, 33 Закону України про місцеве самоврядування України, статті 14, 35 Закону України про державні адміністрації, статті 12 Закону України про основи містобудування, статті 85 Бюджетного кодексу України, пропонує затвердити програму підтримки діяльності відділу інфраструктури містобудування та архітектури житлово-комунального господарства, екології Голованівської районної державної адміністрації на 2021-2022 роки. Фінансовим відділом Кубинської селищної ради передбачити видатки на реалізацію програми за рахунок вільного залишку бюджетних коштів або перевиконання дохідної частини загального фонду місцевого бюджету за умови відсутності заборгованості за вище за захищеними видатками місцевого бюджету протягом року. В даній програмі прописано, що Кубинською селищною радою буде виділено загальний обсяг фінансових ресурсів 60 тисяч гривень на рік. Ми затверджуємо програму, і коли в нас будуть вільні залишки або перевиконання, ми їм виділяємо до кінця року. Це не так, що ми виділили сьогодні, а завтра це так. До кінця року 60 тисяч ми повинні виділити. Ну це опять-таки вимушено. Шановні депутати, кого будуть питання? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про затвердження стратегії розвитку Кубинської селищної ради на 1-27 роки інформує навчальник відділу регіонального розвитку інфраструктури Лозінська Наталія. Так, пропоную вашій увазі проєкт рішення про затвердження стратегії розвитку Кубинської селищної ради. Стратегія розвитку Кубинської селищної ради розпочала розроблятися ще в березні місяці комісією, яка була створена на засіданні сесії. В комісію входили і підприємці, і жителі громади. Всі пункти стратегії були обговорені попередньо. Стратегія була виставлена на сайт для обговорення жителями. Ні одного зауваження, коментаря не було від громадян. Тому пропоную затвердити стратегію. Стратегія розвитку Кубинської селищної ради 2021 року розроблена згідно чинного законодавства. Стратегічною метою розвитку громади стає підвищення рівня життя населення та вихід на якісно нові соціальні стандарти шляхом широкомасштабного економічного зростання. Стратегія розвитку територіальної громади Кубинської селищної ради на період до 2027 року розроблена відповідно закону України про місцеве самоврядування, про стимулювання розвитку регіону та методології планування регіонального розвитку України, створеної в рамках проєкту Європейського Союзу «Чотирьох політики регіонального розвитку України», а також враховуючи адміністративно-територіальну реформу. До плану увійшли пріоритетні стратегії розвитку області, визначені державною стратегією регіонального розвитку на період до 2027 року та стратегія розвитку Кіровоградської області. Проведений детальний свод-аналіз та свод-матриця, яка дозволяє виявити взаємозв'язки між внутрішніми та зовнішніми факторами, що мають стратегічне значення для Кубинської селищної ради. Було обрано конфігурацію стратегічних і оперативних цілей
здатних у довгостроковій перспективі не лише підвищити якість життя мешканців Київської громади в умовах інерційного розвитку існуючих факторів впливу, але й запобігти окремим прогнозованим на сьогодні ризикам. Під час формування стратегії було виділено 4 стратегічних цілі. Перша стратегічна ціль – підвищення конкурентоспроможності громад. Друга ціль – розвиток людського капіталу та підвищення якості життя населення. Третя ціль – сталий розвиток усіх територій. Четверта ціль – збереження екосистеми та поліпшення екологічної інфраструктури. Мені читати всі 4 цілі? Що це таке? Як це ми можемо підвищити? Шановні депутати, без стратегії ми не підтримуємо ні одного проєкту, який написані нами, державного бюджету. Стратегія – це опорний документ, на який ми будемо спиратися протягом циклу 27 років. Без неї до нас не зійде ні один проєкт, ми не зможемо оцінити нічого реалізації. Стратегії прописані перелік заходів, які ми будемо робити. У мене є питання. Ну і стратегія – це ще один документ, з якого ви спрошуєте з мене. Це надважливий документ. У мене є питання. Як на вашу думку, за яким сценарієм одним із трьох ми рухаємося на сьогоднішній день? На сьогоднішній день? За яким сценарієм з трьох позицій? Перше, екологія. Написали проєкт. Ні, там є такі основні такі сценарії, три сценарії, які є в програмі. І за яким із сценаріїв ми рухаємося назад? Якщо ви читали, там прописано. На вашу думку. Я можу вам допомогти. Там є песимістичний, інертний і оптимістичний. Оптимістичний. То по оптимістичному сценарію. Так. А на вашу? А на вашу думку, так. А мені здається, що і не. Інерт? Ну це тільки помічник ваш міг підказати. Є питання, що тут підтримка підприємців, там дуже підтримка підприємців. Яким чином ви будете підтримувати підприємців? На даний момент розробляється програма по підтримці підприємців Київської громади. На наступну сесію вона буде винесена, розглянута, затверджена або відхилена. В тій програмі буде прописуватися також сума коштів, яку ми будемо виділяти на підтримку підприємців, і всі фонди, всі законодавчі акти в області працює відділ по підтримці підприємців. Зараз надаються кредити, безвідсоткові. Ну, зменшення якоїсь платної ставки там, да? Ну, наприклад, якщо приймати Юр Сергійовича брати, то ставка податкова за майно сплачував раніше скільки? 600? 750, а зараз 120. Підтримка раз. Друга підтримка. Всі підприємці, моя позиція така, що в нашій громаді повинні заходити працювати будь-яка сфера будівництво, закупівлі. Щоб у підприємців тендерами. Для того, щоб ви являєтесь підприємці платниками податків. Єдине від вас – це якісний документ, до якого ми входимо претензії. Тобто ми хочемо співпраці з нашими підприємцями, для того, щоб робота була в нашій громаді. Не залучати, наприклад, не хочеться залучати, наприклад, там, не знаю, там, хоч там Києва, для того, щоб будувати водогон, наприклад. Так? Є у нас кому цим займатися. В кого є ліцензії, будь ласка, участвуйте в тендерах. Так що так. А в цій стратегії є щось до культури, з культурного слова? Взагалі культурно, ми себе що ввели в цій стратегії. Культура, освіта. Всі сфери. Та як ви зараз і оптимістично, і культурно зразу. Розумаємо. Ще питання. Підтримка сільгоспвиробника передбачена відносно там? Так, віднімете ставку і зразу я вам скажу. Флешку якусь запишете, там передача, як у телевізору, помоги себе сам. Ні, спасіння, от перше діло рук самого. Ні, оце передача є, бо ти справді є така, помоги себе сам. Ні, я мене серйозно. Завжди, господи, такі, щось передбачено?
Ну що саме на вашій увазі? Ну, наприклад, я зараз затрудняюся. Ну, все, я зрозумів. Знаєте, чому? Там написано. Один мудрий, мій керівник казав, якщо не знаєш, що відповісти, лучше промовчи. Є багато програм зараз, які ними не користуються селяни, а програм безліч. Принаймні, років 2-3 назад ловили по Голованівському районі фермерів і просили брати кредити. Удумайтесь, по півмільйона і більше, це правда. Ну вас зловили, ви ж взяли, я знаю. Я взяв дітям джипа, чесно. Все правильно зробили. Ні, я все не ціле справно. Нема питання. Віталій Федорович. Але цікаво, Віталій. Що? Кредит повернули? Повертаємо. Все, як було. Підтримка фермерських господарств буде заключатися в тому, що як ми будемо більш ми спроможні, ми будемо як більш спроможні, ми не будемо вас нічого просити. О, щось з податками. Є дуже багато з податками за мене. Власне, товаровиробникам є сайдовська програма американська, є дуже хороша програма. Просто самі підприємці, сільхозтоваровиробники повинні бути в цьому зацікавлені. І вони приходять до нас і ми разом працюємо в даному напрямку. На сьогоднішній момент отака наша підтримка підприємців і сільхозтоваровиробників. Поки що така. І інертно ми, хочу зауважити, не рухаємося. Ми рухаємося в такому напрямку, який потрібно. Діло в тому, що менталітет американців не має ніякого відношення до України. Справа в тому, там дуже цікава підтримка і дуже цікава програма. Я хочу сказати, як сільхоз. Там працюють закони, а в нас немає. Дивіться, оці їхні програми всі, подивіться уважно. Наприклад, тваринництво, створення кооперативів, це назад у колгоспи, ніхто не піде. Тому що треба зігнати ці корови назад в один корівник. А тоді дадуть гроші, а тоді построять холодильник, а тоді зех поморожен, тоді всі мільйонери, але колгос. І ніхто не піде. Хоча в тих інших областях все вийде. Шановні питання. Є у мене питання. Яким чином ви будете впливати на збільшення об'єму промислового виробництва? Для збагачення інвестора. Для цього ми виставляли на портал інвестиційні майданчики. Земельні ділянки, куди можуть зайти інвестори, будувати заводи, вони є інвестиційно цікаві. У нас є в сухому та шляху 27 гектарів, да? Земель промисловості, на які можна залучити інвестиції. Фарфоровий завод построїли. Питання з видобутку хрому відкрити, але це скажімо так, на плаву, тому що йдуть перемоги. Ви все будете знати, якщо хочете участвувати в комісії. Це тільки та хрому нам, якраз нам шукаєте хром. Ні, я маю на думку, що інвестор має бажання зайти за рішенням населення, за рішенням депутатського корпусу. Вирішуйте. Це сприй думаю, коли цей хром буде? Ще які питання? Робити горшків і в капітанку золота гріти. Ні, питання стоїть так, а де ми будемо пити воду? У нас і так всі люди дивимо. До мене приїжджайте. Ну, я до вас прийшлю. Будемо покрисково чи заправляти. Легесно. Близько кому Богу ви нап'ється. А не можна збирати. Так, це не треба. Це полезні. Ну не можна, але збирати. Ні, нам не можна брати. Шановні депутати, в кого ще питання є по стратегії? Ну, не є. Як буде проводитися контроль за естетичним видом селища? Контроль? Так, контроль за естетичним видом селища. Для цього ми спрацюємо. Не тільки благодійні. Яким чином? Яким чином? Дивіться, це не тільки благодійні. Все залежить від нас самих. Якщо ви вважаєте, що селищна рада тільки повинна вигрібати, а останні тільки забруднювати, то тут треба починати з себе. Понимаєте? Починаємо з себе. А ми займаємося тим, що і вивоз сміття, і естетичний вид. Ну, а ви долучаєтесь, ви самі бачите, що... Ну, естетичний вид – це не тільки вивіз сміття і там побілювати бордюри. Так, що ще? Це повинен бути якийсь генеральний план, якогось розвитку. Наприклад, тут я наведу приклад по вулиці Першої Травневі. Наприклад, підприємці, так, кожен підприємець, маючи за мету прикрасити вулицю там, чи те місто перед своїм
торгівельним міністром, там, да. Він намагається зробити якнайкраще. Один захотів так зробив, другий захотів так зробив. Получилася зборна СССР або Венгрія, це Лів'є разом. Дивимося на вулицю, подвори і з подвору. Той самий варіант, як подивитися на наші будинки, на фасади будинків, це враження таке, що в цих будинках живуть якісь не дуже дорозвинуті люди, да, і з такими... Ваша пропозиція з будинків, щоб ми зараз фасади всі украшали? Знести. Є програми, наприклад, чи цікавилися ви програмами в тих самих країнах, там Литва, та сама Польща, ви не цікаві. Ми європейське містечко не будуємо, да? У нас буде село сільське. А чого у вас тільки мова за містечко, а за село? А, ну, я являюся депутатом селищного округу, тому я піднімаю це питання. Ви піднімаєте питання за село. Дивіться, я зараз скажу, що ви хочете від нас зараз почути? Я знаю, що вас буде влаштовує освітлення 1 травневе, я це хочу. Для людей зробили, щоб було світло, коли нічого не було, зараз вас не влаштовує. Мене не влаштовувало, як не було світла, і не влаштовує, оце вже, оце статичний варіант освітлення, який ми вже будемо починати милуватися, все вже. Роздати жителям кожному по фонарикові. Володимир, справа в тому, що на це освітлення не виділено з бюджету, не копійки. Це все зробив Побузький фероніклій комбінат. Честь і хвала Побузькому фероніклій комбінату. Що зробила село? Це ми називаємо песимістично підхід. Оце більше, це навіть не інертний сценарій, а песимістичний. Ну от я вам що хочу сказати. Якщо ми будемо займатися тільки писати пісульки, проекти і малювати, ми не будемо встигати в цих проектах ні закупівлі, нічого робити. Понимаєте? Бачення – це одне. Я знаю, що які в нас будуть парки, ну це я знаю, тому що я їх, є на це проєкт, я знаю, які. Але з цією програмою йшов я на вибори, я її буду внедряти. А все остальне за освітлення, то треба казати спасибо, що в нас є такий помічник, і, ну скажімо, не тільки інвестор, а помічник, який надає благодійну допомогу в будь-яких напрямках. Ще ні в одному питанні не було нам відмовлено. Ну просто я кілька хвилинку, просто слушне зауваження, річ у тому, що якщо дійсно хтось там перекрашає свій торгівельний простір і все, і воно виглядає, ну кожен на свій вкус і манеру, і де в нас таке бачно, я щось не можу зрозуміти. Ще на черту посілки живуть. Де в нас не так щось? Підприємці зробили те, що тренер вулицю супер гарні. Що ще треба? Що не так, не знаю. Де що не так? Де не так? Ну дивіться, все, наприклад, ну Сергія, біля магазину. Людина зробила. Понятно, все, зробила за свої кошти. Захотілося з Сергією зробити там рисочки жовті, да? Біля стекляшки магазину там Антоніна захотіла зробити коричневі. Ну і що тут поганого? Фасад будівництва свого зробила. Це через півкілометра. Воно по проєкту робиться. Як воно те, як кольорове, те що? Ви це питання після сесії? А що ви зараз? Я реагую. Я не піднімаю питання, який орган, чи є якийсь орган, що буде займатися цими питаннями. Тому що питання ці не піднімаються, і так по інерції так і йде. Бог, я рекомендую тебе включити комісію по стратегії. І там собі прийшла, ну і все. Та в комісії це і не може. Вона вже її розпустили. Комісію зі стратегії. За свої гроші. Шановні, я хочу. Послухайте. Це простий механізм. Та послухайте. Приходить підприємець. І отримує рекомендації, які будуть згідні з генеральним планом реконструкції. Ну що ви смієтеся? Це ви в селі можете в себе тут Чорнобриці посадити, а тут
Ще а чого ви так село прийняли? Я маю на увазі в себе в дворі. Не можна так говорити. Подивіться на естетичний вид села. Наведіть мені приклад, якогось населеного пункту, з якого можна брати приклад. Наведіть мені, будь ласка. На що ви ото роблять люди за свої гроші. Кажіть спасіба, пишіть газеті, оце популяризуйте, що людина допомагає робити якусь красоту. А создавати перепони на цю красоту буде те, що в Люшніваті зараз. Їдьте туди і дивіться. А я їжджу, ви знаєте. О, оце, оце скоро не проїдете, бо я ж вам казав. Світ не той і гребну розвивати. Оце тут зроблене. А за це не треба зробити. Так, шановні депутати, в кого є ще питання? Є питання. Які відомі вам об'єкти культурно-історичної спадщини? Ви там намагаєтеся їх підтримувати? У нас на території громади. І відомі туристичні маршрути. Історична спадщина. Такої немає. Молоде спадщина. Це поселення. Оселе. Ото ж ми вам... Ото я вам дам. Що ви хочете на бажа? Даріша. У нас на території громади є заповідник Пушко-Володар. У нас є поховання, братські могили, кургани у нас є в Сухому та Шпику. Туристичний маршрут ми, музей ракетних військ, він не знаходиться на Миколаївській території. Яким чином ви будете збільшувати кількість туристів? Емоцією нашої громади. А розвивати зелений туризм? Розвивати зелений туризм в Люшниваті. Ви бачили в Люшниваті ділянку, де стоїть будинок і де заїжджають туди люди і літом відпочивають. Ви там були? Там на шкос в кожному селі красота. Зелений туризм в Люшниваті є. Пропоную до перегляду цих об'єктів внести ще Люшниватську церкву. Там, вона вже таможня була, ви ж на історії не знаєте. Буштувачі була таможня, там були з тої сторони татари, а тут поляки. Ми були в Євросоюзі, нас визволили з Євросоюзу. Ні, ну це правда. Володимирович, зараз як тільки я зачитаю питання про заборону продажі алкоголю, ну, в определенний час, зразу туристи появляться, ні, не йде. У нас є каратаж Володимир Михайлович, і його, наскільки я знаю, присадибна ділянка і саме приміщення пусте. Чому б там би не зробити музейну кімнату? Як така пропозиція? А родичі? Так, да, як спілкуватися з ними? Я не думаю, що вони... Якось, я вручаюся, син Михайло так і казав, ну, як він про ман зараз написав, так от зачіпати нічого не буде, може якось як музей, може це його була... Супер. Це була сила Михайла, мене я звідти звав. А чому не зробити охотничий двор? Ну, він не стоїть там ісічі. О, це там зробити... І Віталійович, як поставити завтин було. А він і так зав всіх. А він у мене є. Шановні, я хотів питання одразу зайшов про цю спадщину. Я хотів би питання, звичайно, мені соромно, як капітанському жителю, тому що я не дуже знав. У нас є поховання 32-33 року, яке в залежному стані, просто так запущено. Батька щось перестав там правити і воно є. Там лежавий хрест, табличка впала землею прикинута. Я вже проводжу роботу з підприємцями, місцевими жителями, щоб щось ми... Це безпосередньо для людей голодовку ховали. І безпосередньо це місце. Попередньо ще давнішній селищний голова, покоїна Марія Пантелеївна, мене привела, і нам цю бачила кариша. Ось отут, вона якось нам збічі там. Ось це місце. На всіх циліндрах, де я був в містах, містечках, є пам'ятний хрест. У нас, капітанці, є безпосередньо те місце, де людей хоронили. У нас є. Де це знаходиться? Ну, я не можу вам на пальцях показати. Іра, в нас вали. Це ж окремо закладище? Ні, всередині центру кладбища. Саму цвинтарі.
Ото в нас дарвали оті гроші. Сергій Віталійович, ну на нашу підтримку розраховуйся. Ну я думаю, так. Ми є питання, що треба замовити, ми замовимо. Так що, дозвольте, будь ласка, дозвольте я останнє. Добре. Я зацитую із програми процедуру моніторингу стратегії розвитку. Пункт який, скажімо? Пункт 8.2. Головний сенс моніторингу полягає у виконанні двох взаємопов'язаних функцій – спостереження, відстеження та попередження. Моніторинг стратегії розвитку Гришковецької селищної об'єднаної територіальної громади включає три рівні. Моніторинг зовнішнього середовища розвитку громади базується на аналізі основних показників, що характеризують ситуацію в державі цілому та Житомирській області, як є стратегічно важливим для селищної громади. Це можна було прийти і сказати зауваження, граматична помилка. Це не граматична помилка, це просто здерта з програми іншої громади, ключові слова вставлені. Тобто, дивіться, стратегія пишеться однотипна для всіх. Не може бути, ну, я маю до розвитку може бути. Чекайте, розвитку може бути. Стратегія однотипна. Є шаблон. Згідно шаблону. А ваша задача вставити слова «Побузька селищна рада». Так, не наша задача. Є комісія, яка цей цю помилку допустила. Це, знаєте, в Радянському Союзі це називалося формалізм, це замирювання. А чому ви раніше не прийшли, вибачте, не зробили це зауваження? А я тільки ось його прочитав, а до речі, хтось прочитав цю комісію. Ви знаєте, в нас таке складається враження, що... Ні, ну то вирішуємо раніше це і сказати на алкогернему. Не прийти, як вибачте, вибачте, я не депутатом, це не гарно себе. То що це може? Хто не робить, той не помиляє. Тихенько залишили, сказали, подивіться, вас там помиляють. Давайте будемо одному думати, тикати її. Хто нічого не робить, той не помиляється. Чого це на всі услышання робить? Шановні депутати, є інше питання було. Нема питань. Є спеціалісти, ми їм довіряємо і все. Не може кожен чоловік, Валентина вам правильно сказав, що не буде кожен гритися і тикати в оці всі міста слабі. Правильно? Правильно. Ставимо на голосування і далі є багато. Прийти помогти, і ото буде саме головне. А не прийти на все. А в мене час тільки на сесію прийти, чого? В мене є час, я займаюся своїми справами. Ну прийти, ти ж хотів з Наташею поговорити. Поговори, ну зробила помилку, що тут такого? Ну помиляємося. Треба було йти на голову, треба йти на начальника, треба було йти сюди, отак готовці, як бумажка гребтися. Ну він якось так, я не можу зрозуміти. Повинен бути якийсь, ну, відповідальність. Хто нічого не робить, хто не буде, що мені помиляти. Ніхто нічого не робить, всі роблять, все влада нічого не робить. Якщо я зробила помилку, я її виправлю, я все сіла. А то ви в нас є спеціаліст, ми вам... Давайте мене зараз ти. Шановні депутати. Наталочка, включіть, включіть його комісію, вашу стратегію, обов'язково. 139 вопрос. Він грамотний, все розуміє. Ставимо на голосування проект. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийняли. Про затвердження про затвердження програми розвитку туризму на території Побузької територіальної громади на 22-26 роки. Вам слово. Шановні депутати, вашій увазі пропонується програма, комісія її розглядала, розвитку туризму на території селищної територіальної громади на 22-26 роки. Керуючись законом України про місцеве самоврядування, відповідно положення про відділ освіти, культури, молоді та спорту та з метою покращення туристичної привабливості громади пропонується затвердити програму розвитку туризму на території Побузької селищної ради на 22-26 роки, рекомендувати фінансовому відділу селищної ради та відділу освіти, культури, молоді та спорту щороку передбачати у місцевих бюджетах видатки на їх виконання. Контрольне виконання покласти на постійну комісію з питань планування бюджету та соціально-економічного розвитку та з питань освіти, культури, молоді та спорту. Основні питання програми – популяризація історії та культури краю, залучення інвестицій у туристичній галузі, розвиток та зміцнення матеріальної бази туризму, упорядкування і модернізація туристичних об'єктів громади. Так, що ще? Фінансування, я думаю, цікаво, так? Фінансування.
Так, пропозиції до проєкту програми розвиток туризму на значить, такі самі головні критерії: забезпечення сталого розвитку туризму галузі в громаді, популяризація історії та культури краю, розвиток зміцнення матеріальної бази туризму, використання рекреаційних ресурсів, об'ємі спадщини, необхідність їх збереження, організація реклами, відтворення народних традицій та ремесел. Значить, приблизно 145 тисяч, оце йде на 4 роки. Передам зараз порядок, подивитися. Хто ж надаєте? Люшневату на той зелений домик. Безплатно. Своїй шкоди. Самовиводом. Це нормально. Взагалі по загалям. Схоже, з обиранням вже обговорю. Шановні депутати, у кого є питання? Нема. Прошу голосувати. Хто за пропозицію? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Про затвердження цільової соціальної програми молоді міської громади на 21-23 роки інформує. Основні тези. Основні тези. Я трошки не готувалася, але так, зараз основні тези. Основні заходи, завдання програми: створення умов для інтелектуального самовдосконалення молоді, творчого розвитку особистості, утвердження патріотизму, духовності, моральності, формування загальноосвітніх цінностей, пропаганда та формування здорового способу життя, створення сприятливого середовища для забезпечення зайнятості молоді, дітей, зокрема удільний для навчання час, надання фінансової підтримки молодіжних та дитячих закладів. Шановні, до кого питання будуть? Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Буба, хороша програма. Голосуй. Про створення комісії з питань корупції. Інформує Слободню Сергій Павлович. Шановні депутати, шановні присутні, значить, вашу увазі пропонується проєкт рішення про визначення постійної комісії по здійсненню контролю за дотриманням статті 59-1 Закону України про місцеве самоврядування, а саме конфлікт інтересів. Значить, до нас є звернення подання керівника Голованської окружної прокуратури. Відповідно того, що дана комісія про запобігання корупції та конфлікт інтересів була створена і затверджена виконавчим комітетом Побузької селищної ради, і вона працювала на протязі попередніх років згідно рішення виконавчого комітету. Так як пройшли відповідні зміни, дану комісію необхідно створити із числа депутатів і депутатського корпусу. Але зважаючи на те, що згідно нашого положення та закону України про місцеве самоврядування, один депутат не може бути в складі двох і більше комісій, і зважаючи на обмежену кількість наших депутатів щодо розділення їх і створення ще додаткової одної комісії, вашій увазі пропонується проєкт рішення щодо покладання обов'язків на постійно діючу комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури, спорту, соціального захисту населення та прав людини, законності депутатської діяльності, етики та регламенту, доповнити словами «по здійсненню контролю за дотриманням вимог статті 59-1 «Конфлікт інтересів» Закону України про місцеве самоврядування та надання особам вище зазначених у частині 1 статті 59 консультацій та роз'яснень щодо запобігання та врегулювання конфліктів інтересів, поводження з майном, що може бути неправомірною вигодою та подарунками». Також пропонуємо внести доповнення до положення про постійні комісії Бобуської селищної ради, затверджене рішенням сесії від 1 грудня 2020 року, номер 10, про утворення постійних комісій Бобуської селищної ради та затвердження положення про постійні комісії, доповнивши пункт 1.4, додатку 3, положення про постійні комісії, а саме постійна депутатська комісія, щодо компетенції якої відноситься вирішення питань щодо здійснення контролю та дотримання вимог статті 59-1 «Конфлікт інтересів» Закону України про місцеве самоврядування в Україні, надає особам, визначених у частині
один цієї статті, консультації та роз'яснення щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, поводження з майном, що може бути неправомірною вигодою та подарунками. Контроль за виконанням даного рішення покласти на секретаря селищної ради Буряк Аллу Леонідівну та голову комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, культури, спорту, соціального захисту населення та прав людини, законності, депутатської етики та регламенту. Коротенько все. Якщо своїми словами, то ця комісія в нас діяла при селищній раді, і ви бачили на попередніх сесіях, коли когось із депутатів або рідних, або близьких стосується якесь питання щодо порядку денного, є процедура щодо запобігання саме порушення даної статті, конфлікт інтересів. Є разом заяви, які пишуться, вноситься на комісію, вчасно повідомляється депутатський корпус, що я маю конфлікт інтересів згідно даного питання і за дане питання голосувати не буду. Також є там перелік ще питань, які відносяться до конфлікту інтересів. Тобто воно було, просто із повноваження виконавчого комітету воно переходить на депутатську комісію. Це понятно з конфлікту інтересів, взагалі про корупцію, ще щось контролює, кромі декларації, обов'язково. Наголошую вам всім, що декларації вчасно дивіться, бо там такі штрафи, що контролюйте свої декларації. Зміни обов'язково. Зміни декларації, зміна стану, зміна придбання, продажу, сплати податків, хто є державними службовцями, посадовими особами, прийняття рішень, підписання будь-яких документів, протоколів, все це регулює дана комісія згідно з статті і закону про конфлікт інтересів та запобігання корупції. Ну а мене що, провіряли, є таке положення? Ваша перевірка здійснюється, ну також декларації і майновий стан, а подається декларація, клопотання. Це ж ви самі розумієте, що таке декларація. На сьогоднішній день є практика, коли депутатів Побузької селищної ради притягали до адміністративної відповідальності за неправильність подання декларації. Районна рада теж. Да, те скликання було, буквально я спілкувалася з заступником прокурора. На днях зауважила, що те скликання депутати, пару чоловік, там штрафи великі будуть, невчасно подали. Це де? Я не встигну ждати, так. Можливо, тоді якусь інформацію, що про мене щось з депутатів, які роз'яснення, які терміни потрібно там подавати, якщо щось придбав. А ні, ми ж підпис давали. Ви пам'ятаєте, ми наприкінці року всім підпис давали, так, повідомлення, підпис щодо подання і частності подання. Ні, якщо придбали. Що було раніше? Дивіться, ви придбали, наприклад, вчора. От да. Сіли сьогодні і внесли її. За там ж можна. Це не тисяч років. Ні, ну, це денний термін. Ви повинні внести обов'язково. Машину продав, я знаю. Не затягувати. То ви її наголошую. Наприклад, сьогодні придбав протягом 10 днів, протягом тижня, а то внести і забудете. Не посадять? Ну, я думаю, ні. 1600. Там штрафи. Ні. Віталійович, там штрафи великі. Там великі штрафи. А ти не державний. Для каждого рік 200, це не о чому. Шановні, так по суті будуть питання. Нема. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення. Про встановлення заборони продажу пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин, столових на території СМТ Побузьке у нічний час, інформує Сергій Павлович. Шановні депутати, також вашій увазі проєкт рішення щодо встановлення заборони продажу пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин, столових на території Побузької селищної ради в нічний час. Згідно закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо надання органам місцевого самоврядування повноважень встановлювати обмеження продажу пива, крім безалкогольного, алкогольних та слабоалкогольних напоїв, вин, столових від 22.03.2018 року. Керуючись статтею 41 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про державне регулювання виробництва та обігу спирту, етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів, Постановою Кабінету Міністрів від 30.07.96 року номер 64 про затвердження правил роздрібної торгівлі алкогольними напоями, розглянувши лист Кіровоградської обласної державної адміністрації про зміни в законодавстві України щодо здійснення торгівлі алкогольними напоями,
та з метою реалізації в селищі та громаді державної політики щодо попередження вживання серед населення пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин столових, усунення порушень громадського порядку в нічний час доби, а також визначення здоров'я людини найвищою соціальною цінністю та врегулювання правових відносин суб'єктів господарювання, пропонуємо встановити заборону продажу пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин столових у стаціонарних об'єктах торгівлі, магазинах і кафетеріях, малих архітектурних формах, за винятком закладів ресторанного господарства на території Бобуської громади з 22 години вечора до 8 години ранку кожної доби, враховуючи вихідні та свята. Зобов'язати власників закладів торгівлі забезпечити наявність інформаційних табличок про заборону продажу пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин столових у години, визначені даним рішенням. Директору Бобуського ліцею посилити роз'яснену роботу серед підлітків щодо недопустимості вживання алкогольних та слабоалкогольних напоїв, перебування неповнолітніх без нагляду батьків у нічний час доби. Рекомендувати Голованівському ВП ГУНП в Кіровоградській області та громадській організації з охорони громадського порядку «Моноліт правопорядку» здійснювати постійний контроль за дотриманням даного рішення в межах власних повноважень. Оприлюднити дане рішення на офіційному стенді та сайті Бобуської селищної ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури, соціального захисту, населення та прав людини, законності, депутатської етики та регламенту. Чи дане рішення на території Побузької селищної ради працює і було прийнято ще в 2018 році, щороку воно приймалося і поновлювалося. На сьогоднішній день, так як у нас термін дії попереднього рішення був розповсюджений лише на території СНТ Бобуської тодішньої селищної ради. Зараз ми пропонуємо затвердити дане рішення, поновити його і затвердити на всю територію нашої громади. А воно виконувалося те рішення? Тобто у нас ще є запитання. Хто у нас попадає під статтю ресторани, бари, нічне время? Ні, я розумію, що магазини замикаються 9-10 годин. Тут все розуміло. Ну там круглосуточно, у них ліцензія така. Бара бензин, до якої години працює? Значить, згідно останнього рішення, наскільки я пам'ятаю, дискобар «Апельсин» працював до 23-ї, а в суботу та святкові до нуля. До нуля. Продаж алкогольних розпосередняється до якої години? На них діється теж. На них до 22-ї години. Хорошо, я провірю. День металурга. Що це буде? А яка різниця? З собою бери. Ні, та ніхто не заважає. Що, з собою? Знаєте, за принцип, що потрібно, так? Дивіться, це вимоги держави. Це не тільки, як ми захіли постановлювати. Шутки з шутками, але це держава. Є закон України, є постанова Кабінету міністрів, згідно якої повинно це виконувати. Ми це проект рішення, ми розповсюдимо. Донесемо до приватних підприємців паперовому носії. Так ми робили. Ну, намагались, по крайній мірі, робити. У нас тільки один об'єкт, який нічний час, хто в нас... Ну, хто продає... Стекляшки, чи які? Стекляшки під санкціями цілодобово. До речі, за продаж... Нічний час продають. Попередні роки, я вам довжу, попередні роки магазин «Стекляшка» прямої пам'яті разів три був притягнутий до адміністративної відповідальності саме за порушення дії цього рішення. Ну там і виходить та торгівля, як вона як вуличина, да? Підходять, там, купляють. Ні, кофе, воду, колбасу, беріть, що хочете, алкоголем не продажу. Ні, це зрозуміло. А що стосується, як ви задавали питання про ресторани, нічні клуби, це теж заборонено, так? Ні, працювати не заборонено. Алкоголь продавати заборонено. А як ресторан, як ресторан? До 10 закупилися. Я ще Цитую слово в слово. Заборонити. Встановити заборону продажу пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин столових та стаціонарних об'єктах торгівлі, магазинах з кафетеріями, малих архітектурних форм, за винятком закладів ресторанного господарства. Якщо це ресторан, зрозуміло, так.
то це ресторан. Якщо це диско-бар, то це не заклад ресторанного господарства. Якщо ресторан «Кристал Свадьба», тоді можна. Якщо просто, як там, проєктар, як називається? Так, вони вже що ви читаєте, так? Є ще якось питання по даному проєкту? Нема. Заборонимо, хто хоче, то нехай купляє. Володимир Олександрович, а що у вас наче якийсь лічний ініціатив? Я вважаю, що можна голосувати конфлікт інтересів. Чого? Бо ваш помічник є орендарем цього приміщення. Ну то яка різниця? Помічник депутата. Які власні? Я старий бізнес. У Юлі арендують. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Дуже дякую. Про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань інформує державний реєстратор Побуцької селищної ради Марущак Лариса. Доброго дня усі присутні та шановні депутати. Хочу вам оголосити, що пропонується зробити у сфері державної реєстрації. Значить, з метою здійснення повноважень у сфері державної реєстрації, керуючись законами України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування та оптимізації надання адміністративних послуг, також стаття 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Пропонується здійснювати повноваження у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно відповідно до Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, та повноваження у сфері державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань відповідно до Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Покласти повноваження у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань на виконавчий комітет Побужської селищної ради. Обов'язки державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань покласти на державного реєстратора Побужської селищної ради. Шановні депутати, ви все сказали, так? Так. Чи будуть якісь запитання? Ну, що хочу сказати, наконец-то ми вже добились того, що у нас свій державний реєстратор буде в громаді. Піднімаємося, скажімо так, ростемо в глазах так, сусідів, так що тут тільки гарні новини. Що таке? Новгород зареєструвати і тут голові сіхати. Мені ще тягати. О, ще ця. Це документ. Це дуже важлива посада, це дуже важливий орган. Де знаходиться? В тому крилі зараз більш-менш робимо ремонт за допомогу фермерських господарств. Сергій Сергійович, щось скажете? Поможете? Так, шановні депутати, прошу голосувати за проєкт такого рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую за рішення. Звернення депутата Комашко Григорія Віталійовича щодо проєкту рішення до створення 10-11 класу капітанської філії Побуцького ліцею інформує голова Побуцької селищної ради Кубанюк В'ячеслав. З
згідно з частини 2 статті 8 Закону України про повну загальну середню освіту та пункту 5 статті 13 Закону України про освіту та пункту 6 розділу 1 типового положення про філію закладу освіти, враховуючи клопотання батьків, учнів капітанської філії Побуського ліцею, підтримане головою Побуської селищної ради та враховуючи існуюче положення про суху та шлицьку філію Побуського ліцею, затвердження Побуської селищної ради, внести зміни до положення про капітанську філію Побуського ліцею і ввести пункт наступного змісту. Шкільний підрозділ включає початкова школа 1-4 класи, термін навчання 4 роки, середня школа 5-9 класи, термін навчання 5 років, старша школа 10-11 класи, термін навчання 2 роки. Керуючи затвердженням положення про капітанську філію Побуського ліцею, відкрити поетапно на базі капітанської філії 10-11 клас. Відповідальність за виконання покласти на директора Побуського ліцею Гаврищенко Ірину Петрівну. Контроль за виконанням проводити постійні профільні комісії Побуської селищної ради. Коментування, я зараз прокоментую. Шановні депутати, ну давайте, коментарі, доводи. Значить, шановні депутати, прошу вашої уваги, це питання, звичайно, не моє особисте, це побажання наших жителів, які хотіли, щоб батьки продовжували, щоб діти їхні продовжували навчання в стінах своєї школи. Згідно частиною 2 статті 8 закону про повну загальну освіту, стаття закону, стаття 8 закону проголошує про те, кожна дитина має право на здобуття початкової та базової середньої освіти найбільш доступному та наближеному до місця її проживання закладі освіти його структурному підрозділі. Далі. Стаття 13 закону про освіту, пункт 5. Органи місцевого самоврядування різних адміністративно-територіальних одиниць мають право прийняти рішення з урахуванням потреб і пропозицій територіальних громад спільне рішення про організацію здобуття початкової, базової та професійної середньої освіти в закладах освіти, його філії та забезпечити підвезення здобувачів освіти до місця навчання. Підвезення, так. Підвезення ми організували. Це загальне положення. Далі. Чим я керувався? Керувався також типовим положенням, де розділ 1 пункт 6 створює, змінює, здійснює ліквідацію організацію філію закладу освіти, опорного закладу освіти засновником. Засновником, наскільки ми знаємо, є ми. Далі. Керувався також клопотанням батьків, які зверталися і до старости, і до голови громади з таким клопотанням. Звертаємось до вас з проханням посприяти у відкритті 10 класу в капітанській філії Побуського ліцею. Просимо не відмовити нам, так як більша частина учнів сільської місцевості не в змозі відвідувати Побуський ліцей через соціальний стан та матеріальне становище сімей. Тому наші діти... Через соціальний стан та матеріальне становище сімей. Тому наші діти залишаться без повної середньої освіти або змушені йти в 10-11 клас в село Довопристав Громадської родини Миколаївської області. Згідно статті 3 закону освіти про освіту, кожен має право на доступну освіту. А ніхто не може бути обмежений у праві на здобуття освіти. Підписи батьків, тут 17 підписів, підписали 9 випускників і наступний рік 22 учні будуть навчатися. А прогноз це звідки? Ну як, з 8 класу закінчили 22 учні, так? Йдуть 9. Йдуть 9, а потім через рік, 10-й, ми ж трохи на третій. Ну так, а може вийти до інституту?
59-го? Ні, на Чеславі. Давайте продовжуйте, я просто не продовжуйте. Далі. Я ще не закінчив, потім запитання, будь ласка. Положення про суху ташинську філію пропускну літерію. Ми її затверджували вами на сесії. Де є цей же пункт? Що? 10-й клас. Не буду все перечислювати. Аналогічно. Ми прийняли таке положення. Все. Наводячи довідки і в телефонному режимі, юридичними фахівцями, законодавець не обмежує громади в своїх діях в цих питаннях. Все, що робиться на благо, я думаю, ніяк не повинно бути. А то в нас якось, якщо закрити, замінили слово оптимізувати. І так закрити, це воно ж не закрити. Ні, я говорю загально. Тобто є бажання дітей, просто дивлячись в моральному плані, коли ми створили громади, ми мали на увазі забезпечити якісними послугами жителів громади та їхніх дітей. А в даному випадку, спостерігаючи мені як капітанському жителі, як діти будуть десь здобувачі освіти, виявляться шукачами освіти в сусідній Миколаївській області. Це мене не задовольняє як депутата, а батьки і подавно. Вони звернулися до мене, я мені це питання порядок денний, вивчив його. Вивчали його, ну, як би сказати, і мені є відповідь, ну, відповідно закону, де написано реорганізація, значить, ось на моє ім'я відповідь, де в кінцевих положеннях написано. Питання щодо створення зміни типу та реорганізації філії закладу освіти, опорного закладу освіти, до повноважень засновника. Так як ми засновником пропоную мій проєкт рішення підтримати і просувати. Внести зміни спочатку в положення капітан, про капітанську філію, аналогічно таке саме, що було за сухоташинську філію, а друге відкрити поетапно 10 клас. Спочатку 10, а далі вже. Я не закінчив це. Не закінчив? Так. От тепер вже закінчив. Будь ласка, питання. Можна я першу? У мене перше питання. Скільки років немає у капітанській філії ліцею 10-11 років? Я приблизно не можу сказати. Ну, 7 років, 8 років десь. 7-8. Не так, так? Да? Так. Дивіться, ну ладно, це почув. Я вам розповім, що це так. 5. 5, так? 5 років. Ну, я... 5-6. Тому що це реформа, коли був Голованський район, це... Пішов пілотний проєкт у нас, оці опорні школи. Ми стали так само оптимізовані, ніхто не дивився, ні на що не звертав. Просто вказівкою все це закривалося, без ніякого обговорення, ніхто нікого не питав. Ну, тимчасово. Тимчасово. Так, да. Це тимчасово і стає потім назавжди. Так от повертаємо те, що було тимчасово. Питання я задав, я хочу відповідь. Друге питання. В Миколаївській області довга пристань не буде 10-11 років. Це ще нам не відомо. Це мені відомо. Ну, наприклад, що? Вчора я спілкувався з відомою людиною. Ми не повинні думати про Миколаївську область, ми повинні думати про Побузьку громаду, Миколаївський район Кіровецької області. І обслуговування наших громадян якісно, доступно і так, як вони цього бажають. Так, як вони на це заслуговують. Непогані податки надходять з території, наприклад, Капітанської ради, так само Сухоташинської, до місцевого бюджету. Коли ми сформували громаду, то ми в меморандумі зобов'язувалися, що податки місцеві будуть працювати на ту громаду. Додаткових фінансових навантажень особливо на це не потягне, тому що будівля залишається та сама, обслуговий персонал та самий і субвенція за кожним мушем з 1 вересня 29 тисяч. Можна питання? Будь ласка. Не до вас. До, так як мені відомо, що ви є мама одної дитини, яка закінчує випускника. Скажіть, будь ласка, куди ваша дитина йде? Там ви. Ми написали заяву. А можете назвати причину? Чому ж куди написали? Не можу зважати випускниця. Проти волі дитини йти не буде. Ну а чого? Яка причина дійсно? Нічого не хоче. Не хоче, тому що щоб зібрати причину, це треба зібрати дітей. Кожна мама знає цю причину. Якщо ми беремося в шановні колеги, шановні присутні, ми от стоїмо рано, йдете ви на роботу, де там, дивимося на порозі Побузького ліцею, стоять діти, підходить автобус, і вони сідають, стоять автобус, їм капітанську філію. Правда це чи ні? Шановні, побажайте, депутати, скажіть. Також, коли металурга, підходить автобус, кидають діти і їдуть, і там що зупинка.
коло автостанції, сідаю діти, 20 бюлетин і пушкуся. Це, я вважаю, є одна з причин. Щоб нам ці причини, Ірина Петрівна буде розставити своє трактувати, і другі буде трактувати керівники, але для цього нам потрібно вивчити це питання. Правильно? Це йде внутрішнє переміщення. Для чого, що нам потрібно? Створити тимчасову комісію із числа депутатів. Десь приблизно в кількості 5 чоловік. Тим депутатам, піти по батьках і запитати їх. Там ще які недоліки ми виявили. Винести на сесію. Знати, з чим недоліки. І доручити директору ліцею, так як вона на сьогоднішній день є найновий працівник, яка виконує. Чому нам не працівник, вона робить подовжу. Сергій Сергійович, я перепрошую. Я не закінчу. Доручи устранити ці недоліки, і тоді можете діти не будуть сідати там. На полу, а йти у Кобузький ліцей. Ви розумієте? Треба причину вивчити. Ні, то це питання є. Це є ж відкрите. Ви розумієте? Да. Якщо ми не можемо вивчити це питання, я більш... Ми ж на попередній сесії. Нас нема часу, коли вивчати. Діти вже оце визначаються. Ми стільки місяць, два будемо вивчати. Розумію. Ну на попередній сесії, кажу, Борисівна, Людмила Борисівна і Ірина Петрівна, в них же ж був... дискусія в них була. Вирішили, що за 10-15 днів надати Ірині Петрівні відповідь. Зараз Григорій Віталійович відповість, ну, виступить. Тоді Ірина Петрівна. Так, питання немає. Я задав всі аргументи. Я просто задав питання і бачу, що причина. Ви мали вже... Ні, я не кажу, що тоді сесія така сама причина. Ви попрацювавши, скільки років ви ми самі саморадували? Багато, а що? Багато. І ваша є оця лепка, що ви теж оце діти їздять. Моя дитина теж прийшла з сільської школи сюди, вчилася і вивчилася, слава Богу, стала лікарем. Ви теж внесли цю лепту, яку? Що діти їздять, минаючи. Чого? Якась причина є, ви її не встраняли. Я скажу, одна єдина, тому що маршрути так побудовані. Якби маршрути, відповідно до законодавства, де зазначено, що діти повинні підвозитись до опорного закладу, економія бюджетних коштів, раз, відповідно до законодавства 2, і зникає оця проблема, яка є 3. Це варто слухати. Я з вами цілком згоден, Ірина Петрівна. Якби не було цього закону в Україні, де ми маємо право підвести до того службового закладу, де вибрали батьки і діти. Територія закріплення повинна бути. Це те, що Інна Леонідовна розказувала минулого разу на сесії. Малювала картинки, але не зовсім не розуміє, де причина. Ми сюди прийшли всі депутати, в тому числі ви. Создавати шляхом, так? Творити, робити, організовувати на благо наших батьків, дітей і всіх наших на законних підставах. Да. Так? На законних да. А в нас є друга підстава, яка говорить. Це ж шлях розрушительний. Яким чином? В одну сторону легше тільки в опорний заклад, а там що позакривати? Куди йти? Нас достатньо фільм. У сільській місцевості достатньо 5 учнів, щоб був клас. Далі. Бачення я своє сказав, діти заслуговують, мають право вибору. Відкриття. Є можливості різні. Можна відкрити в імені ліцею там В-клас чи іншої там літери в капітанці чи в іншому філії. Річ у тому, що виникне здорова конкуренція. І потім вже будемо бачити, в який заклад діти. А так, вибор батьків чи дітей без вибору. Як? Можна ще по цьому питання? Якщо я питаю, дивіться, шановні колеги, ситуація. Фактично я депутат Пушківської сільської ради, депутат 5-го виборчого округу. А капітанка – це ваш округ. Коли звернулися батьки, я теж одразу подумав. А що тут школа? З порога видно Кубуську школу, правильно? З капітанки, так. Да. З капітанки видно Кубуську школу. Але коли діти звернулися, чи батьки звернулися до голови, і щоб відкрити там у них школу, то клас, так, десятку. У них це профільний клас. А ви, шановні колеги, ви знаєте, що таке профільний клас? Скажіть. Знаєте. Профільний клас. Ну, може, не всі я маю, до нікого не хочу бити. Профільний клас, що це таке? Це коли дитина закінчує 10-й, 11-й клас, отримує атестат про повну школу і ще права отримує. Шофер,
тракториста, або там повара, ну як хто за тим йде. Це називається профіль. Так як на сьогоднішній день, шановний колега. Де? Петро Андрійович, вас так, діток він. Тепер якщо дивіться у Буському ліцеї, там є напрям. Математичний напрям. Гуманітарний. Це напрямки, де більша розширена програма, які вони навчаються по такому напрямку. Так, Петро Андрійович? Так. А коли ми відкриємо в капітанки, от віта, 10 клас, і ви правильно сказали, і це добре було, щоб не було у довгій пристані 10 класу, а вони прийшли до капітанки. Просто, це було посадок. А в Пушкові і 8 дітей пішло в Головані. Автобус не підводив, а рейси. І ці сюди прийшли. Там скільки було шановні? 9. І цих дітей та йде 20. А де на кожну дитину йде 29 тисяч гривень. Скільки це було? Це 24. 29 на закон. Це ще є робочі місця. Вчителя. Це тижневе навантаження. Скільки на один клас є на тим? 33 години. Різні, там граничні випускають. Ну, людина отримує заробітну плату, вчитель, заробітну плату, що він робить? Підраховує та для себе. Не йде до нас місцевий бюджет, чи йде до нас. Ми збільшуємо зовнішнє переміщення, тобто зменшуємо, вони йдуть всі сюди. Я думаю, що ті пішли у Базиш, пішли діти сюди до нас, правильно? І по ушку, ні, маю в виду 10 клас. То чому погано? Я не розумію. Так хто каже, що погано? А чому він каже, що погано? Ну як воно суперечить законодавству? Як це суперечить? Ви ж вам ще раз. Ну, закон України, я, якщо щось говорю і виступаю перед людьми, і той, який в мене професійний досвід, то я користуюсь законами. Ось я і зараз, шановні колеги, користуюсь чим? Законом України. Чому воно суперечить, я не бачу. Ту саму, що мій колега сказав, стаття 13, пункт 5, тут це саме. Дивіться ще вам на дуплікат. Професійна освіта. От візьміть Головань. Професійне технічне училище. Що там? Ті діти йдуть туди в час 10-11 клас і отримують права тракторів. А якщо ми зробимо його тут в капітанки, ми що ми з вами зробимо? Облегшимо їм і матеріально. І моралі, і вони на місці діти. І те саме, що ПТУ. А чого ПТУ закрили комунгосу, так? Знаєте, бо конкуренція була, не було або те, або те. А в них не було училища у Сухому, в них залишилося. У вас через БУ, нема училища цього професійного, залишилось у вас у комунгосу. І там діти учаться. Так що ви... На сьогоднішній день, шановні колеги, я вас не буду запрошувати, говорити. Ви подумайте, будь ласка, ви одним махом руки сьогодні вирішите долю оцих дітей, які зможуть на місці навчатися, батькам допомагати, матеріально менше будуть вони витрачати кошти і морально на місці. Іде, повірте, що пушківські підуть. І так вони хочуть, ці сільські діти, село до села, вони переконають. А тут, як ми створимо комісії, встановимо ці всі недоліки, і ці діти самі повернуться, не сильні. Оце наше з вами правильне буде рішення. Але все, дякую. А ви рішаєте. Просто є питання таке, що ми будемо, от ви кажете, створимо, да, я, ну, созидання це завжди добре, але за який рахунок нам треба створити навчальну базу їм? Якої немає, не профільних предметів, не цих, не общозагальних, ні хімічних, ні фізичних. Я вам пояснюю. І вчителі. Вчителі? І я не вчителі. Ви знаєте, скільки наших молодих вчителів з вищою освітою поїхали остербальтерами і дітей на батьків дідів оставили? Ви знаєте статистику? А чому причина?
Чому причина така, знаєте? У вас пенсіонери мають повністю, більше половини пенсіонерів є навантаження 29 годин. Так, пенсіонерів не троїте. А ви скоро будете в той же самий. Ні, так пенсіонери, я так кажу, подождіть, Наталія Константинівна, я не озвучую, що пенсіонерів треба вийти. А хто прийде працювати, якщо немає педагогів? Боже, нема. Дивіться, шановні, пенсіонерів нема. Не можна виганяти з роботи. Дати їм 0,5. Ну, Ірина Петрівна, не ж. Ви ж вихована людина до вас. Я старший за вас. Поважайте мене, будь ласка. Скоро будете пенсіонером. Буду пенсіонером. Пенсіонера не можна вигнати. Можна його забезпечити на півставки, але на повну ставку молодого спеціаліста. А ви знаєте, Константинівна, що в нас? В школі сидять на повну ставку. А вчителі молоді ставку набирають 18-1, де в пенсіонерів 29. Капітанки чуть-чуть взяли, пушкові чуть-чуть взяли. От ви, дасть Бог, будете начальником відділу освіти, вирішити це питання? Ви знаєте, яка причина? А на сьогоднішній день пенсію. Пенсію, шановні колеги, пенсія, що зробила посовку? Хочете вам сказати? Кадри, пенсія. І ви за мною згоді. Отак і школу. Я пропоную, оскільки ці два питання у нас просто переплітаються, ми маємо дати висловити сильне питання, а потім вже зробити своє. До мене запитання, Ліна Петрівна, будуть? Для одне мене ще питання. До мене питання, тому що сказали, що спроможні отримати 10-11 клас. А в мене письмо зараз на капітанську філію виділити 10 тисяч гривень на поточний ремонт. Це то, що ви утверджуєте, що все добре. То нам ж 37 мільйонів не виділила держава, як у Бузькому ліцеї? Кому? Ну, капітанці, то понятно, на поточний ремонт. А кому виділили? Капітальне будівництво області будує. Я ж самі, за перекреслим це. Дивіться, якщо, значить, це виділяють через те, що появиться 10 клас? Ні. Ну і все. Нам якщо 9 класів є, треба поточний ремонт. Що у вас вистачає кошти. Вистачає. Знаєте, що я вам дам відповідь на той лист, Вячеслав Юрійович. У сільських школах нема побору. Нема на ремонти, на це. От вони вас просто згідно державного закону. Ви засновники не держані до цього. А де ж в обласній школі побори? Батьки добровільно. У мене двоє дітей, я нічого не здаю. Це ви одні. А що, може, ти що подаєш? Я нічого не здаю. На сьогоднішній день на ремонти здаю. На ремонти здаю. Я вибачаюсь, я сам роблю. Я можу помити пойти, покрасити, бо я нічого не знаю. Ви це зазніміть, будь ласка. І завтра батьки побачите, скільки тут буде, сказав, що ви обмані. Ви що, ви знаєте, що на сьогоднішній день перший клас вже ждали до того? Назвати фамілію? Давайте, будь ласка. Я не писав особисто, да. Це у нас була розмова, да, там це стосовно проведення випускного. Ну, як це не приклад? Ну, як це не приклад? Не здала шарики, де ти пішла? А шарики це що? Такі прям таке щось, я не знаю. Ні, я хочу, щоб нічого там пишеться. По поселах нема оце ремонти, а тут батьки не є. Ну, шановні депутати, ну це ж так. Ну, ми не знаємо. Ви вже є. Серега, хорош. Дивіться, підсумовуючи свій виступ, скажу, виходить так, сина кожен хоче, щоб землю дали, податки, щоб збільшені були, а обслуговування села, як небудь, по мінімуму і без ніякого вибору для дітей. Вячеслав Ні, зараз він сказав абсолютно правду. Тому що ми остаємося без нічого. При своїх інтересах гроші забрали школи. Ніхто не хоче для того, щоб центр розвивався. І я думаю, я буду голосувати зі своїми колегами. Це я, свій принцип, мене окремо на цей рахунок думка. Ну, я підтримую своїх колег. Але я хотів би ще сказати, що навіть оцим відкриттям школи, оце 10 класу, да, то ми своїх сільських дітей теж
поставимо до Сорокіна. Тому що тут держава побудувала, тут держава 37 мільйонів, там держава з моїх податків держава. І хай би мої ці дітки тут училися. Ну вести цих діток сюди скотовозом, вибачте мене за те, що я сказав, скотовозом возять дітей, це не транспорт, це не транспорт, це не навчання. І треба не боротися з наслідками. І тут ми, дорослі люди, підприємці, ми тут, значить, службовці державні всі, ми щось не договорили. Ну ми щось от як якийсь дитсадик, дав на шарики, не дав на шарики, на які шарики, кому на шарики. Ми так можемо договоритися, що за ці шарики говорять у другі кабінети. Але поки в нас є повноваження, давайте самі розберемося, щоб до того не дійшло. Я вже третій чи другий раз по це кажу. Значить, не хочете ви слухати. Тому що за шарики вже розказують не тут, не в кабінеті голови громади, а розказують там, де голова міськуше. Філії там теж, філії, там не кабінети. Але там дехто може познайомитись, де куди двері. Та і все, то щоб до цього не дійшло, давайте тут з цим розберемося, тут інше. Шановні присутні, прошу уваги. Декілька слів. Розпочну з того, що мені дуже прикро і неприємно, що педагоги Кубинського ліцею, і, зокрема, боляче учнів, які проживають в сільській місцевості, принижують. Це саме неприємне і болісне. По-друге, відповідно до закону України, в Україні створюються рівні умови доступу до освіти, і ніхто не може бути обмежений у праві на здобуття освіти. А ви тут зараз говорите, підвозити в філію капітанську учнів звідти, де навіщо ви їх робите другосортно? Ви порушуєте закон, принижуєте честь і гідність дитини, це насамперед. Це перше. Далі. В ПТУ... Що я хочу сказати? Професійні технічні училища, учні, вони йшли, ідуть і будуть іти. Оскільки робітнича професія, вона на сьогоднішній день, допоможі востребована. Хай буде востребована. Так і буде. Не можу перекласти. Ні, є попит на неї, дякую. Якщо вони хочуть, це їхній вибір, їхнє право, і вони можуть іти. На сьогоднішні 60, дякую за увагу. На сьогодні 60 учнів-випускників 9 класу, зокрема Побузького ліцею. Серед них 35 учнів виявили бажання здобувати профільну освіту в 10-11 класах. Про що це свідчить? Що 35 учнів хочуть здавати зовнішнє незалежне оцінювання, яке передбачає до вступу у вищі навчальні заклади. Тобто більше половини хочуть йти у вуз. Менше половини залишаються ті, які пішли в коледжі або пішли в професійні технічні училища. Це нормальна робота. Це нормальний рух і дії. І це не кажуть, що тут десь хтось не так себе поводить, не так викладають, не так підхід до дітей, чи не так хтось одягнути. Це нормально. Тому що є вибір у кожного. Далі друге. Побори. Стосовно поборів, коли відбувалися зустрічі з батьками першокласників, особисто я і заступником директора з навчальної виховної роботи Лідою Миколаївною була присутня на кожних зборах. І запевняла батьків, наголошувала, що для того, щоб провести урок на сьогоднішній день, я дякую державі, що вона забезпечила. Крейда є, дошка є, стільчик є, стіл є, і засоби навчання є. Приходимо і працюємо. Якщо хтось із батьків хоче пофарбувати підлогу чи хоче побілити стіни, на це кошти ми звернулися до В'ячеслава Ігоровича. І хочу наголосити, що там зазначено не тільки на одну із філій. Ні, на всі філії. На всі філії і ліцеї, відповідно по суму. В травні місяці ми зверталися до начальника відділу освіти з цим самим листом, оскільки вже прогнозували, що розпочнуться ремонтні роботи, нам потрібні кошти. У нас в ліцеї цих коштів немає, у мене, по крайній мірі, цього я не бачу, щоб можна було теж щось придбати. Далі. Кожен із батьків перших класів почув про те, що не потрібно нічого робити, не потрібно з моїх уст. Заборонено. Виявили бажання, Микола Петрович, я прошу вас допомогти. Я виступив з конкурсом. І батьки були згодні, ми самі собі вибрали комісію, ми самі собі що хочемо, то й робимо. Ні класний керівник, ні директор ліцею, всі були згодні. Сказали, що ніяких відношень до ремонту, то нічого не потрібно. Тепер постає друге питання. Я повинна Миколі Петровичу сказати, ні, нам не потрібно робити ремонт.
Яка ваша думка? Вам дала 3000 мільйонів. Мало було на ремонт? Нічого не просить. Кому? Кому? Який? Розкажіть, будь ласка. Де тих 38 мільйонів? А я не знаю. Голова. Сергій Сергійович, ну, ви самі розумієте, що це не, навіть не я, ні ви, це питання не компетентно. Чому? Районна рада завела ці кошти з державного бюджету. Адміністрація. Державна адміністрація завела ці кошти. Фінансуванням допомагав, співфінансуванням допомагав Побузький фермірський комбінат, коли заводили останні 13 мільйонів. На районну раду, так, для того, щоб завести 13 мільйонів гривень для закінчення цієї школи. Ми до сих пор не можемо вибити ці цифри, скільки пішло коштів на цю нашу школу. Так, є на припис там 37,9 мільйона. Замовником не є ліцей. Не є замовником ні селищна рада, ні ліцей. Є замовником Кіровоградське капітальне будівництво. Тому ми не можемо впливати ні на що. Якщо було до 38 мільйонів брали на ремонти класи, і після 38 мільйонів беруть на ремонти класи. Які класи? Хто бере на ремонти класи? Ну, вигадно, що фонд захотів. Це батько захотів. Я повинна відмовити. Я в перший клас іду. Він захотів, він зробив. Я не захотіла. Я в перший клас іду. І ніхто не змушував. Дали фарбу, ми прийшли, пофарбували разом. Я мав пойти покрасити, але ніхто мені нічого моїм дітям не діяли. Три банки фарби видавали щороку на клас і фарбували. Хто хотів з батьків, залучали їх і вони приходили фарбували. Для чого це влаштовувати це якесь шоу і наклепи? Якщо хтось десь вимагав, назвіть прізвище, ми повинні це повністю розібратися в цій ситуації. Ми на наступній сесії побачимо, на 1 вересня, скільки батьки здавали? Створимо тимчасову комісію, по кожному пункту ми проводимо. Кому здавали? Ще хочу питання задати. Кому здавали? Батьківському комітету, наприклад, але це батьківський комітет. Ось є піклувальна рада, представники піклувальної ради будуть представлені від Орлянська, від музичної школи. І вони, якщо виникають така спонсорська допомога буде проходити через них, щоб не причіплювали десь ліцей, філім, ще якийсь інший навчальний заклад, шановні. Перестаньте. Та не перестаньте, це люди говорять, ми йдіть. Люди говорять дуже багато. Назвіть, будь ласка, їхні прізвища. Але нам треба все прізвища потрібно назвати тих людей, які говорять. Далі, я дала відповідь на питання про побори. Скотовоз злюшнувати. Зовсім неприємне слово. На сьогоднішній день, тобто автобус для дітей, це так його назвали. Якщо є певні проблеми, ми звертаємося, шукаємо кошти для придбання тих чи інших деталей, які необхідні для перевезення дітей. Зокрема, були придбані за цей період, я думаю, це краще бухгалтерія надасть їй видніше, що вона придбала, за які запчастини заплатила, за які кошти не заплатила. Їм видніше, тому що це все йде через бухгалтерію. Так, Сергій Сергійович? Совершенно вірно. Тому одразу не могли все придбати, необхідне для ремонту автобусу. Але на сьогоднішній день, я знаю, що документи є на придбання нового автобуса. Уже привезли. Уже привезли. Документи привезли, автобус дав скоро. Новий автобус. Автобуся приженули. Тому цю проблему, я думаю, можна сказати вечір. Я ні. Не, перебивайте. Далі, наступне. Коментую стосовно проєкту рішення. Враховуючи існуюче положення про сокопашлицьку філію, спілкуючися з юристом департаменту освіти, зокрема Дейкун Олена Миколаївна, вона надала такі роз'яснення щодо законності функціонування 10-11 класів у філії опорного закладу. Наголосила на тому, що потрібно переглянути рішення, де затверджувалося положення про сокоташлицьку філію, керуючись законами України. Саме перше, це закон України про повну загальну середню, стаття 8. Далі, відповідно до положення Тренкіго про, до пункту 3 положення про опорний заклад, затвердженого постановою Кабміну України від 19.06.19 року, а також пунктом 2 положення про філію закладу освіти, затвердженого наказу Міністерством освіти України від 6.12.17 року номер 1568, з огляду на те, що існує затверджене рішенням сесії Побузької селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 71, структура навчальних закладів, згідно установчих документів і відповідно до законодавства, існування або створення 10-11 класів у філії опорного закладу не передбачено та суперечить чинному законодавству. Тому варто переглянути це положення. А це що ви пишете?
Нести зміни. Нести зміни. Шановні, ще раз. Консультація. Особисто я телефонувала головному спеціалісту юрисконсульту відділу управління персоналом та юридичного забезпечення департаменту освіти. Дейкун Олені Миколаївні. Ви керуєтесь консультацією. Далі, стоп. Я говорю. Я вас поважала. Поважайте мене. Дякую. Далі, 20 квітня 2021 року Комашко Григорій Віталійович отримав відповідь на депутатське звернення. Ось у вас фрагмент відповіді. Якщо її плохо видно, я вам можу зачитати. Шановний пане Григорію, на ваше звернення від 13.04.2021 року щодо відкриття 10 класу на базі капітанської філії Побузького ліцею Департамент освіти і науки облдержадміністрації повідомляє наступне. Відповідно до пункту 3 положення про опорний заклад, затвердженого постановою Кабміну 19-го року, я наголошувала, пункту 2 типового положення про філію закладу освіти, затвердженого Міністерством освіти 6.12.17, номер 15-68, філія опорного закладу освіти не є юридичною особою і забезпечує здобуття початкової освіти. Хто не розуміє, початкова освіта – це перші четверті класи. А також за рішенням засновника базової середньої освіти. Базова середня освіта – це 5-9 класи. Та може мати у своїй структурі підрозділ, який забезпечує здобуття дошкільної освіти. Дошкільна освіта – це ЗДО, садочки. Як ще не зрозуміло, Ельза Володимирівна Лещенко, директор департаменту освіти, трактує цей документ. Згідно з частиною 2 статті 8 закону України про повну загальну середню освіту, кожна дитина має право на здобуття початкової та базової середньої освіти, тобто перші 9 класи, у найбільш доступному та наближеному до місця її проживання закладі освіти, його структурному підрозділі. Тут мова йде про профільну освіту, десь хтось чує таке слово, де 10-11 класи. На профільну освіту пішов. Це 10-11 класи. Де усе в законі написано? Ще раз. Керуйте закон. Закон України, стаття 8. Закон України про освіту. Далі ієрархія. Закон України про повну загальну середню освіту. Наступний наш документ нормативний, яким ми керуємося, це, якщо не помиляюсь, рішення сесії про створення округа, якщо я про ієрархію йду. Якщо в нас утворився опорний заклад, тоді ми керуємося положенням про опорний заклад. Якщо в опорному закладі є структурні підрозділи, то керуємося положенням про філію. Правильно? Тобто всі ці основні документи, якими ми маємо керуватися і виконувати. Право дитини на здобуття, я прочитала, тому філія створюється з метою формування єдиного освітнього простору, забезпечення рівного доступу осіб до здобуття якісної освіти і раціонального та ефективного використання наявних ресурсів опорного закладу. Також повідомляємо, що відповідно до частини 3 статті 38 закону України про повну загальну середню освіту, керівник закладу загальної середньої освіти має право приймати рішення щодо діяльності закладу в межах повноважень. Це я в межах повноважень цитую до пункту проєкту рішення Григорія Віталійовича, де ви зазначали відповідальність покласти на директора. Якщо класти відповідальність, покладати, перепрошую, відповідальність, то потрібно знати, в межах компетенції його чи ні. Насамперед. А то міняєте в обов'язки те, що навіть не ходить у межі компетенції адміністрації. Це безглуздо і неправильно. Це там правильно. Прокоментуйте. Що правильно з останнього пункту, з третього пункту. Прочитайте пункти, скажіть, що я знаю, я його писав. Ну, прокоментуйте. Відповідальність за виконання, чого виконання, покласти на директора Побузького ліцею. Це рішення, це виконання. Це входить в мої обов'язки чи в обов'язки засновника? Це на вас наклали обов'язки. Це на вас наклали обов'язки, тому що я директор ліцею. Да, і що я ще можу зробити? Хорошо, ми можемо, це проєкт. Якщо ми можемо внести зміни в проєкт. Це ж не добре. Далі, почекайте, я доведу до кінця, а потім ви задасте питання, як я робила це. Видавати відповідно до своєї компетенції накази і контролювати їх виконання. Приймати рішення з інших питань діяльності закладу освіти, тобто внутрішніх. А це ми говоримо про зовнішнє. Це ніяк не входить в межі моєї компетенції.
Враховуючи вище викладене, питання організації освітнього процесу у закладі загальної середньої освіти належить до виключної компетенції керівника даного закладу. А питання щодо створення, зміни типу та реорганізації філії опорного закладу до повноважень засновника вам чітко Ельза Володимирівна, директор департаменту, дала відповідь. Чому ви не керувалися цими пунктами, а підготували проєкт рішення, зовсім інше трактуючи його? Цього я не розумію. Трактувати відповіді можна і формулювати по-різному. Закон, хорошо, добре. Прокоментуйте мені, будь ласка, статтю 13, 5. Почекайте, я дочитаю те, що я підготувала, а потім буду давати відповіді на ваші запитання. Стосовно функціонування 10-11 класів у капітанській філії, можливо, тільки в законний спосіб. Яким чином? Це саме виведення даної філії з уже ефективно сформованої мережі закладів освіти нашої громади. Якщо є бажання батьків і засновник підтримує, і це неправильно. Це може, якщо це можливо, беремо до уваги ліцензійні умови, технічне забезпечення і кадровий потенціал і тому подібне. Отакий варіант виходу можна. Існування 10-11 класів. Не напевно. Чому? Я буду на старішому є. Ну кажіть правду, не обману не вводьте. Кажіть, будь ласка. Ви не стаєте тут записати підрозділу структури вашої ліцензії? Так, зробити тобто її юридичною. Звичайно. Да. А правда? А чому не а тому не можна, що як не буде хватати коштів, та гроші місцевого самоврядування закладати. А в нас вже воно є, ці кошти. Тому що не один потік, тому що в нас пішла оптимізація, де ми вже на сьогоднішній день всі ліквідували юридичні особи. І Сухоташвицький, так, Петро Андрійович? І Пушку, в нас зараз є. Один, обща родина, де на кожну дитину. Тобто законний спосіб виведення із мережі не підходить, я правильно розумію? Законний так. спосіб не підходить. А чому не підходить? Бо це є закон зворотньої сили, що ми там робимо. Значить, цей варіант не підходить. Звісно, ні. Далі наступне. Включіть, будь ласка. 20 травня 2021 року номер 504/1, рисочка 33, начальником відділу освіти був направлений лист. Ось лист про трансформацію мережі закладів загальної середньої освіти в департамент освіти і науки Кіровоградської ОДА, в якому зазначалося, що мережа освітніх закладів Побузької селищної ради, вона вже сформована і здатна забезпечити надання якісної освіти. Що це мається на увазі? Якби начальник відділу освіти вбачала певні якісь зміни, то було б зазначено в цьому листі зовсім інше. Сказали, ліцей на нашій території, тобто в капітанський ліцей. Тоді таким чином можна було. Переверніть наступний слайд. Да, але коли ось батьки бачите, звернулися, давай. Ось ви бачите да. таблицю. Коли батьки звернулись, а коли можна відписку я завершу? Робили? Можна я завершу? Ви доповнюєте. Вашій увазі пропонується таблиця. Про те, на сьогоднішній день, яка мережа, і те, що після трансформації, тобто на вересень місяць, можливий був варіант виведення з мережі капітанську філію у капітанський ліцей. Потрібно було просто-напросто зазначити, що ми потребуємо ліцей 10-11 класи в графі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 графі ліцей 10-11 класи після трансформації. Цього не було зроблено. Далі наступне. Заяви поступили тоді, коли вже відписали після цього. Далі наступне. Я взагалі вважаю за недопустиме і принижливе таке підбурювання батьків, колективу, і, зокрема, надавати надію дітям про те, що вони дійсно можуть навчатися в 10-11 класі в філії. Це протизаконно і порушує моральні права. Покажіть, будь ласка, ще один фрагмент. Ну чим порушує? Ну я закон України про освіту. Ну поясніть, ну ваша думка така, це ваша думка. Я закон України про освіту. Пункт 5. Дорогі випускники капітанської філії Побузького ліцею, щиро вітаю вас з випуском середньої школи. Попереду багато планів та роздумів про майбутнє. Але, як би не склалося життя, бажаю вам бути завжди серед добрих і порядних людей. І самі будьте такими ж. Знаю, що майже всі ви бажаєте продовжувати навчання в школі. Тому маю велику надію, що наші з Людмилою Борисівною зусилля не будуть марними. І депутати Побузької селищної ради дадуть дозвіл на відкриття 10 класу приміщення капітанської школи. І так далі.
На мою особисту точку зору, це підбурювання. В документах офіційних подавати одне, а спілкуватися з батьками, з громадськістю. І хочеться бути хороший по закону і дуже хороший бути до батьків. Це взагалі принизливо, на мою точку зору. А хто це написав? Ірина Петрівна. Це допис. Коли? Ірина Валерійна староста. Ви давали інформацію, Ірина Петрівна. Це не особисто. Фейсбук мережа, це не захищене. Це не особисто. Я порушую права, якщо використовую з Фейсбук мережі, соціальної мережі. Це не порушення прав. Мала прав. Так, що хочу сказати? На допис має право, але серед громадськості проводити одну роботу в напрямку, а по документах передавати в департамент освіти зовсім інше, що нам не потрібно, 10-11 клас. Як це? Хто це написав? Начальник відділу освіти. Хто? Людмила Борисівна Рибаків. Ви вже покиньте, ради Бога, Людмилу Борисівну. Ви вже там написали питання. Та ні, це не Людмила Борисівна. 20-го, це Іра написала. Це староста. Це не про це, що на... Документ офіційний. Ви про різні документи говорите. Хто виключить це? Тобто якось негарно це виходить. Про що негарно? Це правильно написано. Там написано правильно до звернення батьків. А якби вже після того прийшли звернення батьків, то вже питання... Яким числом там? 20.05. Звернення в департамент освіти. 20.05. Ну, 0,5. 0,3. 0,3. Яке 0,3? Наші збори були в кінці травня місяця. Я кажу, коли батьки звернулися. Підпис 17-го. Батьки і віркування повинні бути в якомусь одному напрямку. А не спочатку ти підбурюєш всередині, так це називається, протизаконно. А по документах передається зовсім інше. Далі, що хочу додати. На сьогоднішній день ліцей здатен забезпечити і надати якісну освіту відповідно до законодавства. І він це може робити і буде робити. Прошу з повагою ставитися до педагогічного складу вчителів Побузького ліцею та вчителів Фільм. Ще одне. З огляду, ось тут коментували, що ми як хочемо, так і можемо трактувати закон. Хочу вам наголосити. З огляду на те, що у нас є затверджені рішенням сесії структура навчальних закладів, відповідно до законодавства, існування або створення 10 класів у філії опорного складу закладу не передбачені. Сьогодні для нашої громади це зовсім таки золотий час. А чим він золотий? Я мережами інтернету так шукала, дещо цікаве знайшла. Можливо, хтось знає, я для себе особисто відкрила це як новину. Оскільки діяльність та законність рішень місцевого самоврядування прокуратура вже не оцінює. А місцева адміністрація ще не оцінює, бо діє в рамках старого закону. Адміннахід ще чітко не визначений. І згодом оцінка ось цих рішень, наших з вами рішень, які ми затверджуємо, і В'ячеслав Ігорович ставить свій підпис, будуть предметом юридичної відповідальності чинного законодавства. І саме будуть представники з РДА. Так що варто подумати, чи правильно ми робимо, чи неправильно. Які забудуть за це наслідки, і кому? Дякую за увагу. Є якісь питання? Питання, будь ласка, я зараз. Прокоментуйте мені, будь ласка, якось закон України, ну, що успіху. 13 статтю, пункт 5. Зачитаю. Будь ласка, вся стаття, це пункт. П'ятий пункт. Уважно слухай. Органи місцевого самоврядування різних адміністративно-територіальних одиниць мають право прийняти з урахуванням потреб і пропозицій територіальних громад спільне рішення про організацію здобуття початкової, базової та профільної середньої освіти в закладі освіти, його філії для забезпечення підвезення здобувачів освіти до нього і у зворотному напрямку. Пояснюю. Це наш основний закон, який ми не керуємося. Далі йде розвалуження. У філії не поширюється закон на здобуття профільної освіти. Тобто ми не можемо їм філія забезпечити відповідно до положення і опорного закладу, і положення філії. Тільки в опорному закладі, тобто Побузькому ліцеї, можуть надаватися послуги. До речі, хочу зауважити, на сьогоднішній день впродовж 2 років, бо через 2 роки, можливо, все зміниться. І ми будемо вже говорити про те, що Побузький ліцей разом з усіма філіями надають тільки освіту для початкової і базової школи, тобто 9-річка. Це ми сьогодні щось можемо ще трішки сказати, що в ліцеї можна надавати послуги. А згодом такого не буде.
От якраз тут і суперечливо помічається. Написано, називати базовій та профільної середньої освіти. Де профільна середня освіта? В опорному закладі, так і сказано, за положення освіти. Його філії також. Прочитайте ще раз, його філії. 9-10 клас тільки там, де є професійна освіта. Тобто і тут написано... Філії не може бути. То написано, будь ласка, його філії, заклад освіти і його філії. Надається базова і професійна освіта. Як виробиться цей інтерес? Давайте взагалі дуже закон. Викинемо про опорний заклад і про філії. Ви сказали, що кожна дитина має... Право. Вільний досвід. Так. Да. Якісно є. 10-й клас і профільний тракторист, що закону. В опорному закладі. Так, і місцеве самоврядування. Які можуть бути профільні? Якщо місцеве самоврядування, наприклад, я давно в місцевому самоврядуванні, припускалося, це часто бувало, деякі неузгоджень, помилок, протест прокурора був або рішення суду. Це тільки могло відмінити. З 15-го року протест прокуратури за діяльністю багатьох галузей там і окремо і місцевого самоврядування зняли. Ми приймаємо рішення, якщо воно неправильне. Департамент освіти, по-перше, нас не пройде. Ну, як би не було, ну, Сухоташлицьку положення все ж таки департамент освіти бачив. А відповіді чиновники, там такі самі люди сидять от самі. І кожен читає, як. Чи сухо просто? Ну, вже побачить, навіть не відео ще швидше, хто не бачив, то вже побачить. Скажи, що тут там робиться? Що тут робиться? А робиться те, щоб було обслуговування, щоб не було переміщення. Ми, звичайно, я собі так думаю, це питання не залишиться так, якби, тому що є проблема, велика проблема. Самі ми її навіть вирішити не зможемо, як це проінспектувати. Є спеціально, існує така інститутська перевірка. Ось на Голованську запланована, закладі, де незалежні. Структура виносить. Нам ще 4,5 роки тут працювати. Як би там не було, треба визначити, щоб воно було ефективно. А даний момент відкриття 10 класу створить конкуренцію і підніме всіх для. Що робити з нашими установчими документами, які ми затверджили рішення сесії від 24 грудня? Ми затверджуємо положення. Це саме робити з тими документами, які були начальником відділу освіти виконуючого обов'язки. І прийняли положення про централізовану... Перший раз таке чую. Начальником відділу освіти не було виконуючого обов'язку. Була. Не була. Ну як? А прийняли положення роздовгою, розробляли про централізовану бухгалтерію. То вона на добровільних засадах. А потім скрутили, а потім скрутили про окрему бухгалтерію. І нами тут усіма колотили. Це ж був. Хорошо, пояснюю. Я входю в комісію, зараз відмежовую, де директор, де депутат селищної ради. Я як депутат селищної ради, комісії по освіті, охорони здоров'я і чого там ще, займалася цим питанням, так, Петро Андрійович? І ви також, бо виходили в цю комісію. Ми опрацьовували матеріали, готували на сесію проекти рішень. Так, як це розуміли. Де наробили помилок, бачимо. Кому виправляти, звісно, нам. Але якщо не говорити про ці помилки, то це сором. Це раз. Друге. Стосовно бухгалтерії, ну якщо я з вами зараз буду говорити так, ніхто цієї бухгалтерії не хоче. Є чим розумним людям, кому займатися, хай займається. Ні, то в нас було таке, розробили положення, потім вам яке не понравилось. Сергій, ви говорите про те, чому не компетентні. А потім ви захотіли окрему бухгалтерію і нами тут зима ваші. То це таке говорить. До речі, 28 вересня 2022 року вступає в дію закон п'ятирічної давнини, який має перейти увесь бухгалтерський облік на заклади освіти до 28.02. І десь хтось якийсь саботаж робив чи ні? То була пропозиція тут на сесії привселюдно. Не підтримали? Не підтримали. Тут нічого немає поганого. Приймаємо рішення будь-яке. Хорошо, ще одне питання. По сухому та швидку. Ви говорите, зараз треба змінити положення, бо то неправильно. Це порада юриста Дейнеги Олени Миколаївни, це перевага за освіти. Вони зараз зроблять, змінимо ми положення, розробимо так. Але скільки вас підвозить дітей із другого населеного пункту? 38. 38 дітей, де вмішали.
Ну ви міняйте положення. Вам лише не треба нічого. А ви хочете, щоб це. Це в одному про дітей ніхто не балакає. От суть в тому, що тут про дитину ніхто не питає, чому дитина не хоче йти в бабусю. Чому вони їздять в Голованів, чому вони їздять до Пристань, чому вони туди? Щоб закрити побутки про дитину ніхто. Чому вони кажуть це питання до сьогодні? До сьогодні. Чому мені не приємно, чесно так сидіти. Ви некомпетентні, ви не зробили. Ви не цей. Ну так же не можна дуже себе вести. Зараз дивіться, в сухому зашу. Ну так, ви некомпетентні, ви не так сказали, ви не цей. Вичасно. Шановні депутати, колеги, зараз для цього не розповідно, зараз 30 місяців. А мені приємно, коли принижують наш заклад. Мені приємно, а чому вони їх принижують, коли ви шаруєте? Чого вони не йдуть сюди, бо вони бояться, що їх тут принизять? Ви спитайте дітей, чого вони не хочуть сюди йти? Я скажу, тому що тут заставляють вчити. Що не можу дати? Наші діти також вивчені. І гроші давати побору. Випускники новорічні серед 28 учнів. Серед 28 учнів поступили. Дайте слово, це мій виступ. Серед 28 учнів випускників Побуцького ліцею минулого року 23 учня вступили в вищий навчальний заклад. Це рейтинг. На сотому місці. Чому ви не дивились, коли ми були на 27-му? А це при вашому. Коли на 27-му. Сергій Сергійович. Добре, давайте. Було все хорошо, стало плохо. Спасибі, Сергій Сергійович. Ніхто дітей не принижує. Це питання виникло через те, що батьки звернулися. Ви окремити їх хочете, дітей розмежувати. Батьки звернулись. Сільські міські, навіщо ви це робите? Ну коли ж нічого не зміниться, діти все одно підуть туди і туди. То це проти вас проблема, там не рішена. Давайте ми зараз подивимося одне питання. Шановні колеги, ми самі сварка нічого. От Ірина, ви ж мудра людина. Ну повірте, я вас поважаю. Ну так, ну я слухаю, хватить. Ну не може так. Ну візьміть собі. Ну слухайте, ну слухайте, ну слухайте, ну два рази голові кажуть, що треба переглянути положення. До нього діти не приїдуть, другі громади. Скільки дітей? 28. Скільки ми коштів подавали? Дитини, не закладів, не це, а дитини, отої дитини сільської. Яка боїться прийти в побутську школу. Чому? Чому? Ви спитаєте? Якби вони не боялися, вони більш пропозиції внести. Куди ходили ваші діти? Внести ще. Шановні, можна слово? Ні, ходили в сільську. Можна слово? 10-11 клас. Шановні, можна слово? Я не депутат. Я прийшла сьогодні на сесію, з дозволу написала заяву. Мене дуже турбують питання. Сьогодні дуже багато питань розглядаються відповідно освіти. Я не виконуюча обов'язки начальника відділу освіти. Є розпорядження В'ячеслава Ігорєвича, я була як радником розібратися в цій ситуації, яка виникла, коли розрахувалася Людмила Борисівна. І ще 5 чоловік. На мою думку, зараз я хочу висловити, ну, хто мене знає, я говорю, намагаюся говорити правду. Сергій Сергійович, я вважаю, що не потрібно зараз вам, у вас іде конфлікт інтересів. Ви зараз на Ірину Петрівну давите, тому що у вашої супруги був конфлікт з Іриною Петрівною. Це моя думка особиста. Це моя особиста думка. Можливо, все можна говорити, але таким притиском не можна спілкуватися і стосовно, вибачте, не можна пред'являти претензії викладачам ліцею, взагалі всім викладачам. Що у них там відбувається? На це є атестаційна комісія. Лише атестаційна комісія може визначити і сказати, профнепригоден преподаватель Ілон Пригодін, яка, ви просто послухайте причини. Мене, да, причини які, можливі причини в психологічній ситуації, діти не можуть спрацювати в колективі. Ми знаємо, як нас дітей з села підожіть, ми не знали це ще слово «булінги». І ми, коли навчалися з вами, і приїжджали діти із сіл, ну, приїжджали ми там, наприклад, я з училища навчалась вже в своєму нормальному, осознаному мишленні. І ми, ти з села, було таке? Було. Ми не знали слів таких булінгів.
психологічна ситуація вирішується по всім школам, по всім філіям. Тут не можна зараз вирішувати і нападати, вибачте, на Ірину Петрівну і вирішувати якось цю ситуацію. Шановні, хочу вам ще сказати, на моєму віку, ізвініте, я пройшла Крим і Рим і медні труби, коли держава примушувала і ми робили реформи медицини. Я вважаю, це недоречно було робити ці реформи. Но ми були на службі. Нам сказали, ми солдати, ми виконували, хто підписував закони, хто не підписував. Але давайте ми пригадаємо, як вирішилося це питання по нашій лікарні, коли зібралися всі люди, і хто нам допоміг? Приїхав губернатор. Приїхав губернатор і почалися якісь дії. Ну так же було у нас. Ну моя пропозиція, давайте звернемося. Давайте звернемося до губернатора. Нехай зробить доручення ті ж Ельзі Лещенко. Нехай департамент освіти приїде, вивчить це питання. Тому що тут, розумієте, є законна сторона. І є чуттєва людська сторона. На мій погляд, потрібно, щоб кругом були заклади, і садочки, і школи. Ми повинні створювати такий мікроклімат в кожному селі, щоб захотіли батьки, вони возять сюди, чи водять сюди, захотіли возити, вони возять. Але на законній підставі, і скільки я вивчала, знайомилася закон про освіту, про загальну середню освіту, там існує, Ірина Петрівна ще не сказала, спеціальний розрахунок, калькуляція, де повністю розраховується без їхнього відома. Кнопку нажимаєш, даєш дані і показує, в якій школі потрібно, не потрібно, можна, не можна ці класи, щоб були. Відповідно, бажань території, ну от капітанки, треба врахувати це. Треба дати їм можливість. Але от відповідно законності, я теж підтримую Ірину Петрівну. Тому можливо звернутися до губернатора, можливо нам там допоможуть. Не треба. Діти вирішать свою долю, хай буде. Або зробити моніторинг по дітям, по батькам. Скільки обліцяють вчителів? Весь штат апарат. Наталя Константинівка, ремарочку, зараз ви. Давай я, про це питаю. Разом з Філієм, 268. Не влізуть в автобус. Я зайшов, я солярки дам, відділ, департамент освіти, директор на передньому сидінні, я Реном попереді, їдемо в Люшнівак, туди й назад. Проїдуть раз, будуть говорити по-друге. Та дитиня оте маленьке, да? Воно покаже, ти пройде, воно 7 раз їсти заходить. Ну засновник працює над тим, аби були поліпшення дороги раз і харчування два. Правильно? Правильно. Не знаю. Оце одна жінка правильно сказала. Ви за все казали, за все правильно. Ну ніхто за дитину, за малу не сказав. А ви хотіли, щоб вашу дитину гнали цим скотовозом? Я не стісняю цього слова. Посадити свою дитину і перевезати сюди і назад. Побачите, ну завтра немає лікарні. То мені взяти лопату піти дорогу ремонтувати чи автобуса вам просто розібратися. Я розібралась на законодавчому рівні, так? Не розібралась, ви зовсім не за те говорите. А ви, шановні депутати, дорослі, той пішов теж звідси. Ви не говорите, ви за щось, ну якісь там у вас теми, якісь там з училища, шарики, ще щось. А конкретно за цю проблему ніхто нічого не сказав. І в тому числі ви тільки дурно потратили наш час. А ще 131 питання до того. По-перше, це не я, а Григорій Віталійович. Я подав питання. А не я. Я дурно час не витрачаю. Це мій час забирають на дурні розмови. Відволікають від роботи. Оці всі комісії. Подожди, а оце, що ви кажете, ті комісії, За шарики, не тут розбираються. Ще останній раз кажу, я не скажу, за шарики розбираються в Голованівську. Я за шарики не казав. Я так, в общем. Ну, ви мені за шарики не кажіть, я за шарики нічого не казав. А за це не тут розбираються. А вам совєтую просто тихенько візьмете того Ігора, навіть без мене, проїдьте туди і назад, без дітей. Ну, а ваші які конкретні пропозиції, якщо ми тут нічого не можемо зробити, ваші конкретні? Школу, і все. І хай побуде, а тоді будемо бачити. Далі. Закрити якісь. За той рахунок, за мільйон Люшнівацький закон, що ні дороги, нічого немає. Дайте слово. Багато чого звучало на законних підставах, і чи зачитувалися закони, все доводилося, все понятно. За дітей
фрази, як ви кажете, і не звучали. Не звучали. За дітей ніхто не спитав. Ми не вирішили питання, щоб воно було якось вирішене. Але відкриваючи навіть, я не до ваших екстремного голосування нічого не маю, тільки підписую і затверджую одним словом. Але відкриючи 10-11 клас капітанки, Люшнівата все одно буде їздити автобусом. Значить, другий дорогу. То це зовсім не те, про що ми зараз зібралися. Зовсім не те. А те, що держава зробила так, опорний заклад філії підвізні, то ну, ми ж не можемо порушувати закон. Ми на законних умовах купили автобус. По закону було кожне село чи кожен там. Все повинно мати дошкільний заклад і початковий перші, треті класи, перші, четверті в селі. А решта там вже на законі ж написано. Але ж, ну якщо немає дітей в садочку, правильно, закривається. Якщо немає, якщо в Люшніваті немає, це при наличі дітей там буде закривати. Але вони по закону повинні бути. Ви будете з мережі і утворюєте допорного закладу. Ні, я ще раз наголошую. При чому тут допорно? Вона ж за Люшнівату. Ну, Люшнівата – це філія допорного закладу. Ви будете з мережі робити ліцей чи гімназію чи ще щось. Це по закону. Я кажу, не за дітей, я не знаю. Тож говоримо, дітей. Я знаю, діти вирішили. Профільне, я розумію. Я приходила в педучилище, так. Ми приїжджаємо з сіл, з міст, з усього. Ми приїжджаємо, заходимо туди, ми всі знайомимося це. Але тут, чому ну, в школу не хочуть йти? Ну я хочу добитися того. Хто хоче, то йде, я вам так скажу. Хто хоче, 10 чоловік їздив в Голованівськ, так? З пушку. 8 чи 10. Сюди вже 9 чоловік написало сюди. Ну чому? Ну я не знаю чому. Я не кажу, що вчителі погані. Я не знаю, ви це констатуєте всі. Я не констатую. Да. Я кажу за моральне дитинча, а не за те. Вони ж не хочуть через те, що їм там буде важче вчитися чи там цей. Це одна з причин. Ну, Я можу навести приклади. З розпорядження Рибакевича Дмитра Борисовича. Я сама вчитель, я вчителя ніколи не припиню. Дякую. В березні місяці було розпорядження Людмили Борисовни про те, щоб провести моніторинг якості освіти в ліцеї подати. Ну, ми відповідно, так як це наші структурні підрозділи, провели там роботу. На сьогоднішній день результат, я буду в відсотках говорити, 10% із сухого кашлика учениці, яка може здобувати профільну освіту, всі інші не можуть, оскільки в них низький рівень знань. В капітанській філії це лише 40% учнів, які мають достатній рівень знань. Про високий ми не говоримо. Ті, хто хочуть йти 10-11 клас, це ті, які планують в майбутньому вступити до вищих навчальних закладів. Значить, всі інші ідуть, які йдуть після 9 класу, хай йдуть, хай здобувають свій факт. І буде і комбайнер, буде і тракторист, і кухар, і т.д. інше. Ще раз. Ну, ви кажете, за сільських дітей, а обов'язково ліцеї скільки? Зараз пригадаю, це треба Вінни Леоніда не запитати, так? По цих, бо я готувалася, зокрема, по філіях. У нас рівень успішності на сьогоднішній день, 9 класи ми дивилися. У нас один учень, який закінчив свідоцтво з відзнакою, дві учениці, які мають по одній тільки дев'ятці, а таким чином. Низький рівень знань також є. Якщо учень не знає, він отримує відповідну оцінку. У кожній школі є. Але не такий відсоток, звичайно, обов'язково. Ні, в нас є одна філія, в якій немає жодного відсотку початкового рівня. Це Пушківська філія. Там всі учні з середнього до останнього високого рівня знань. І я писав ще таке питання, Наталія Костянтинівна, ви згадали конфлікт інтересів, ну немає тут конфлікту інтересів, раз. Ну є, по-друге, чому це має? Давайте я закінчу. Я дозакінчу, так, конфлікт інтересів. Але, В'ячеслав Ігорович, нас тут читайте, якось начальник керівник відділу освіти подав відставку, було, виявляється, висловлено недовіру. Це надзвичайна подія. За нею пішло 5 чи 7 працівників, було службове розслідування. Вивчалася причина, та ніхто не вивчав. Чекайте, перші два рази я порвав заяву на звільнення. Постійно залишитись. Я що тут буду постійно всіх упрашувати? Ні, ні. Чому такий прецедент, на підставі чого було висловлено недовіру?
такому керівникові, можливо, там серйозні порушення, чи ще щось, чи можливо якийсь конфлікт, чи інтереси. Треба, щоб керівник до мене з цим питанням звернувся. Ні, ви тут керівник, ви голова громади. Ні, так ми ж на сесії... Це ж не голова недовіру висновити. Ні, ми це на сесії навіть... Не голова! А заклад, ліцей? 63 працівники підписалися. Та ми навіть на сесії запитували ж чоловіка її, що... Ну ніхто не скаже, за власне бажання. Він сказав за власне бажання, сам же чоловік. Власне бажання. За власне бажання. Це тиск, а не власне бажання. Коли 63 підписано недовіру. І ніхто не вчав. Добре, що не було тиску впродовж 4 місяців. Добре, що не було тиску. Я? А коли офіційні формі висловили, то потім тиск. А до цього ви не вникаєте. Чекайте, ми зараз зовсім на друге перейшли. Так, голосування ставимо і далі. У кожній тій будуть зауваження, питання, пропозиції, стрілки. Ніякого приниження нема, батьки звернулися, я подав. Він в порядок денний. Підписи 17 чи 18 батьків. Порядок денний ввели. Порядок денний ввели, так. Да. Все, обговорили. Кожен висловив свою позицію. Шановні депутати, про звернення депутата Комашка Григорія Віталійовича до проєкту рішення про створення 10-11 класів в капітанській філії Побуцького ліцею. Прошу голосувати, хто підтримує, хто не підтримує, свої коментарі. Хто за звернення? Хто проти звернення? Скільки прорахували? Хто рахував? Озвучте, будь ласка. Там є вас кожного бігунки, я не можу заглядати. Є бігунки і ключі. Давайте ще раз. Давайте ще. 12 голосів потрібно. Шановні депутати, хто за звернення? Хто за звернення? Щоб зробити проєкт рішення, я так розумію, так? Хто за проєкт рішення? Хто за? Хто за? 2, 3, 4, 5. 5 за. Хто проти? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хто утримався? Шановні депутати, рішення не прийнято. За інформацією щодо створення законності вже тут виступали? Так. Да. Є смисло повторно? Взагалі, нашою головою порядок денний, коли обговорення було бути. В'ячеслав Ігорович, у мене пропозиція. Давайте таки дійсно підтримаємо Наталю Костянтинівну, те, що вона казала. Давайте якусь тимчасову комісію зберемо. Чи не ну, якось... Чекайте, зараз я скажу смислу. Чекайте. Кожне рішення сесії має право бути мною скасоване в період 10 днів, і за 20 днів я маю право довести свою право. Перед вами. Так що комісія буде однозначно створена. Однозначно. Інформацію щодо законності створень 10-11 класів на базі капітанської філії Побуцького ліцею прошу взяти до відома і створити, не знаю, повинен бути, напевно, із батьківського комітету люди. Повинно бути. Перше за все говорити. Треба, я зберу, наверное, спитаю, ну, правда, розберуся з цією ситуацією, чому ну, ці питання не возникали 7 років підряд, а і хочу побачити, чого дійсно батьки, ну не батьки, а діти, ну, все одно за дітей батьки говорити. Чому так виходить? Чому не хотять діти з ним стоїти? Це понятно. Чого? Я коли поступив в інститут з села, на мене назвали Селюк. Поки не, ми не в колгосп не поїхали, було, і всі там побачили, хто Селюк, а хто Городський. Потім через 3 місяці було зовсім... Де став Городський парень, так? Так, да. Став Городський. Одна від всіх, і через це попали, так, і була, і буде. Перше, це законність, і все. На що це ми будемо говорити? Я розгорюся тим, що я родилася в селі, ну і виросла, вивчилася і села. Вона буде люди. Вона ще повинна бути люди. А як не виросла? Ситуації. Я розберуся. Я розберуся. Ситуації. Оце, наверное, любую ситуацию можно... Це треба просто звертатися до мене.
звернення, що я робив? Було до депутата, до мене. 60 не до мене. Було звернення до мене за садочок, я його винив. Вони винив. Шановні депутати, продовжую. Комісія буде створена і комісія буде доповідати тут перед вами на... Не буде відтягнути на суті. Шановні депутати, переходимо до наступних питань. Заспокоюйтесь. Зараз земельна комісія все своє слово скаже. Шановні депутати, про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Галушко Марії Іванівни інформує Рябоконь Іванівна. Не, чекайте, я одно слово скажу. Там, де до відведення, до затвердження, де буде держава, то ми ОПО. Там, де до відведення, пожалуйста, ваше. Можна я вставочку? Я про конфлікт інтересів хочу заявити про ряду там трьох питань, по питанню Сухи. Там Суха Анна Юрівна, Сухий Максим і Суха Наталія. Я можна на затвердження. Ну я попередні, щоб тоді вже не вставляти. Всі, хто сюди, так? Да, да. Там 63-64. Ну, хай воно буде, щоб не було підозрюємо. Ваші уваги на цьому законопроект рішення щодо затвердження технічних рекомендацій щодо відведення земельних ділянок у власність громадянина Галушко Марії Іванівни, ОСГ Липовеньке, Заблоцька Клавдія Іванівна, ОСГ Рушневата, Повознюк Сергій Олександрович, ОСГ Судий Дашир, Смертенюк Людмила Миколаївна, ОСГ Село Грузянка, Музика Іван Анатолійович, ОСГ Село Липовеньке, Музика Іван Анатолійович, обслуговування житлового будинку, Село Липовеньке, Сапенюк Тетяна Павлівна, обслуговування житлового будинку, Липняги, Музика Сергій Іванович, ОСГ Липняги, Музика Василь Іванович, ОСГ Липовеньке, Мізюк Іван Ігорович, вибачте, обслуговування житлового будинку Липовеньке, Мізюк Петро Євдокимович, обслуговування житлового будинку Липовеньке, Мізюк Людмила Вікторівна, гараж Побузьке, Мойл Олена Володимирівна, ОСГ Сухий та Шлих, Смертенюк Людмила Миколаївна, обслуговування житлового будинку Грузянка, Чіпилюк Оксана Володимирівна, ОСГ Липовеньке, Чіпилюк Оксана Володимирівна, обслуговування житлового будинку Липовеньке, Мосинс Надія Олександрівна, ОСГ Грузянка, Торпан Ірина Васильівна, ОСГ Рушневата, Мельничук Віктор Станіславович, ОСГ Грузянка, Кравчук Анна Вікторівна, ОСГ Сухий та Шлик, Левченко Олена Євдокимівна, ОСГ плюс обслуговування житлового будинку село Сухий та Шлик, Чуба Олексій Васильович, обслуговування житлового будинку та ОСГ, село Сухий та Шлик, Мігуліна Анастасія Іванівна, обслуговування житлового будинку та ОСГ, село Сухий та Шлик, Лухаївська Тетяна Володимирівна, ОСГ, село Лишневата, Вершучав Петро Миколаївич, ОСГ, село Кушкове, Варкаша Валентин Георгійович, ОСГ Липняги, Назарук Віра Тимофіївна, ОСГ Пушкове, Теренюк Геннадій Володимирович, ОСГ Липовеньке, Суха Надія Володимирівна, за межами населеного пункту села Сухий та Шлик, ОСГ. Обслуговування житлового будинку Липовеньке, Лиса Людмила Миколаївна, Назарук Віра Тимофіївна, обслуговування житлового будинку Пушкове, Назарук Сергій Сергійович, обслуговування житлового будинку Пушкове, Мельничук Ольга Євгенівна, обслуговування житлового будинку Капітанка, Гузенюк Сергій Миколайович, обслуговування житлового будинку Капітанка, Гринько Любов Васильівна, обслуговування житлового будинку Капітанка, Драганов Сергій Аркадійович, обслуговування житлового будинку село Сухий та Шлик, Поляницька Вікторія Олександрівна, обслуговування житлового будинку село Капітанка, Курінко Руслан Вадимович, обслуговування житлового будинку село Липовеньке, Гринько Борис Михайлович, обслуговування житлового будинку Капітанка, обслуговування житлового будинку та ОСГ Малованецькі на Дмитрівна село Пушкове,
Кульбацький Олександр Петрович, обслуговування житлового будинку у Бузьке. Гордійчук Микола Миколайович, ОСГ Люшневата. Притиковський Роман Вікторович, ОСГ Липовенки. Притиковський Роман Вікторович, обслуговування житлового будинку Липовенки. Притиковська Жанна Вікторівна, ОСГ Липовенки. І Притиковська Жанна Вікторівна, обслуговування житлового будинку Липовенки. Притиковська Оксана Станіславівна, ОСГ Липовенки. І Притиковська Жанна Станіславівна, обслуговування житлового будинку Липовенки. Притиковська Галина Романівна, обслуговування житлового будинку Липняки. Сухий Максим Володимирович, за межами населеного пункту села Сухий Ташлик, ОСГ. Суха Анна Юрівна, за межами села Сухий Ташлик, ОСГ. Химку Олена Ніканорівна, ОСГ, Сухий Ташлик. Шульга Надія Тимофіївна, ОСГ, село Сухий Ташлик. Мігуліна Анастасія Іванівна, обслуговування житлового будинку та ОСГ, село Сухий Ташлик. Мосинс Надія Олександрівна, обслуговування житлового будинку Друзянка. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди громадянам Луценко ВВ 67 частки та громадянину Рибачку ВК 33 частки для обслуговування будівлі зерноскладу за адресою Кіровоградська область Коломенського району, село Сухий Ташлик, вулиця Грязнова 37А. Комісією було вивчено це питання, і комісія, заява була написана на оренду на 49 років. Комісія розглянула дане питання і вирішила надати оренду земельну ділянку терміном на 10 років. І ставка орендної плати 12% від нормативно-грошової оцінки. Вона буде складати 512 гривень, 81 копійка в рік. Далі, про передачу у власність земельної ділянки для обслуговування житлового будинку господарських будівель і споруд громадянину Чернявському Сергію Анатолійовичу. Ці подальші проекти про передачу у власність – це згідно договору купівлі-продажу. Тобто людина купила житловий будинок з виготовленою технічною документацією, з кадастровим номером і згідно договору купівлі-продажу, вона йому передається у власність. Чернявському Сергію Анатолійовичу, обслуговування житлового будинку, село Капітанка. Дудник Володимир Васильович, обслуговування житлового будинку Побузьке. Лесь Олексій Леонідович, обслуговування житлового будинку Побузьке. Калінчук Сергій Олександрович, обслуговування житлового будинку Одаю. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянці Гордійчук Наталії Леонідівні. Даним проєктом рішення пропонується надати дозвіл громадянці Гордійчук Наталії Леонідівні цільовим призначенням обслугу ведення особистого селянського господарства на території села Люшневата біля її хати, тобто город. Орієнтовною площею проєкту надається рішення до 2 гектар площі складових проєктів. Все? Далі? Ну, як, ми за надання... Ну, комісія розглянула? Так, так, так. Якщо ви не заперечені, то не висловиш. Може, хтось заперечений, ви заперечені. Ви заперечені. Це вам родичі. Це вам родичі. Петро Олексійович, так само ОСГ, село Люшневата, город. Тихевич Галина Терентівна, село Люшневата, заява була на обслуговування житлового будинку та ОСГ, тобто на город. Торпан Любов Миколаївна, ОСГ, Люшневата, город. Притиковський Антон Вікторович, Липовенке, проєкт для обслуговування житлового будинку та ведення особистого селянського господарства. Корчаченко Олександр Анатолійович, село Пушкове, город для ведення особистого селянського господарства. Чернієнко Ігор Петрович, село Люшневата, город
для ведення особистого селянського господарства. Ворожбіян Світлана Миколаївна, село Люшневата, город ОСГ. Кіндрицька Софія Петрівна, село Люшневата, ОСГ. Свищ Микола Борисович, ОСГ, село Сухий Ташвик. Чорногуля Анастасія Олегівна, ОСГ, за межами населеного пункту села Пушкове. Це із першочергових, тобто вона фельдшер. За межами населеного пункту Днего. Дубина Тетяна Андріївна, обслуговування житлового будинку та ОСГ, село Лишневат. Владика Руслана Миколаївна, ОСГ, село Лишневат. Рибачок Валентина Дмитрівна, обслуговування житлового будинку та ОСГ, село Сухий Ташвик. Данилюк Ганна Степанівна, для ведення особистого селянського господарства, село Пушко. Жирний Андрій Віталійович, ОСГ, село Сухий Ташвик. Стратіла Олексій Костянтинович, село Пушкове, ОСГ. Випалюк Тетяна Сергіївна, капітанка ОСГ. Анатоліївна, село Сухий Ташлив, ОСГ. Остап'юк Михайло Васильович, Сухий Ташлив, ОСГ. Мороз Олександр Юрійович, за межами села Сухий Ташлив, учасник АТО, ОСГ. Про припинення права користування земельною ділянкою Колодовського ГР. Проєктом рішення пропонується прийняти земельну ділянку у землі запасу комунальної власності, яка на праві користування належала Колодовській землі. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо введення земельних ділянок. Остап'юк Лідія Миколаївна для обслуговування житлового будинку та ОСГ село Сухий Ташлив. Тобто попередньо Колодовська відмовилась від городу, а Остап'юк Лідія Миколаївна Жардан Олена Михайлівна, село Пушкове, ОСГ. Рухаївський Михайло Іванович, село Люшневат, ОСГ. Меланіч Ігор Васильович, капітанка ОСГ. Усенюк Сергій Миколаївич, капітанка ОСГ. Бінато Сергій Шукульович, Липовенький, ОСГ. Коршенюк Олеся Сергіївна, Липовенький, ОСГ. Зайченко Інна Володимирівна, Пушкове, ОСГ. Калінчуку Сергію Олександровичу, Одая, ОСГ. Баланюк Майя Миколаївна, Липовенький, ОСГ. Баланюк Юрій Миколаївич, Липовенький, ОСГ. Шевчук Лариса Федорівна, Пушкове, ОСГ. Жук Оксана Петрівна, Пушкове, ОСГ. Бутенко Марія Костянтинівна, Пушкове, ОСГ. Про припинення права користування земельною ділянкою Маун Олександрівни Данилівни. Так само приймаємо земельну ділянку, якою користувалася Маун Олександрівна Данилівна у землі запасу. І слідуючим рішенням надаємо дозвіл на розробку проєкту Мауль Андрію Вікторовичу для обслуговування, для ведення особистого селянського господарства село Сухий Ташлив. Про припинення права користування Рибакевич Любов Іванівна і про надання дозволу Рибакевич Наталія Анатоліївна, ОСГ село Пушкове. Гринько Борис Михайлович, капітанка ОСГ. Узенюк Володимир Михайлович, капітанка ОСГ. Лухаївський Олександр Анатолійович, Люшневата, ОСГ за межами. Лухаївська Алла Анатоліївна, Люшневата, ОСГ за межами. Притиковська Галина, вибачте, тут сталася помилка, не Ганна Романівна, а Галина Романівна. Притиковська Галина Романівна, Липовенький, ОСГ. Гринько Любов Васильівна, капітанка ОСГ. Шакун Андрій Михайлович, обслуговування житлового будинку та ОСГ Одая. Шакун Парасков'я Іванівна, обслуговування житлового будинку ОСГ Одая. Жук Володимир Григорович, обслуговування житлового будинку ОСГ Сушкова. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення фермерського господарства в розмірі земельної частки парі, яка перебуває в користуванні фермерського господарства Бричко. А саме Бричко Роману Євгенійовичу, Бричко Роману Романовичу, Бричко Борису Романовичу, Наумович Олена Васильівна, по-моєму, да. І Наумович В.Л., не пам'ятаю вже. Ці рішення
про те, що у користуванні, в постійному користуванні фермерського господарства Бричко перебуває земельна ділянка, яку вони хочуть розпаювати. Згідно законодавства, ми не маємо права її не погодити. Середня частка паю по селу Сухий Ташник складає 4,33 гектара. Тобто даним рішенням пропонується надати дозвіл громадянам на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення фермерського господарства в розмірі земельної частки паю. Бричко Роман Євгенійович – це голова фермерського господарства, всі інші являються його членами, згідно статуту, в статуті це все прописано. Комісія також вивчала це питання. Питання комісії є? Ні, про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з підприємства земельної частки паю Чирик та Маємо-Перевіня. Ця земельна ділянка розташована на території села Люшневата за її межами. Земельна ділянка номер 354 в умовних кадастрових гектарах 4,26. Проектом рішення пропонується надати дозвіл на розробку технічної документації щодо встановлення меж. Земельна ділянка перейшла згідно спадщини від батька до про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Горб Дмитру Васильовичу. Це селище Кубузьке Гарашин. Полянецький Валерій Володимирович, так само гараж по вулиці Миру. Горб по вулиці Пирогова, Полянецький вулиця Миру, Чернявський Сергій Анатолійович по вулиці Першої Травневі. Я додам про відмову в наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства. Проєктом рішення пропонується, керуючись пунктом 34 частини 1 статті 26 закону України про місцеве самоврядування, статтею 12 земельного кодексу, розглянувши заяви громадян Руденко Олександра Петровича, Руденко Валерія Олександровича, Руденко Людмили Володимирівни, Руденко Ніни Михайлівни, Руденко Валерії Валеріївни, Руденко Максима Валерійовича, Грабара Миколи Миколаєвича, Грабар Людмили Олександрівни, Хатінуса Юрія Васильовича щодо надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для ведення особистого селянського господарства, які згідно наданих заяв та графічних матеріалів розташовані за межами села Сухий Ташник, враховуючи рекомендації постійної комісії, сесія рекомендується відмовити в наданні дозволу громадянам Руденко та Кабінусу в зв'язку з тим, що земельна ділянка перебуває в оренді фермерського господарства «Лілія», головою якого є Руденко Олександр Петрович. І згідно договору оренди від 31.10.2019 року договір оренди на 7 років та закінчується 31.10.2026 року. А також відмовити громадянину Кафінсу Юрію Васильовичу щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовної площею 1,5 гектара для ведення особистого селянського господарства в зв'язку з тим, що дана земельна ділянка знаходиться в оренді громадянина Кафінуса згідно договору оренди від 17.04.2018 року терміном на 7 років. Тобто закінчується у 25. Шановні депутати, в кого тут питання до проєкту рішення зачитати згідно земельної ділянки? Які будуть питання, крім земельної комісії? Комісія розглянула всі питання, заперечень немає. Шановні депутати, прошу голосувати за проекти рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято.
Переходимо до першого питання. Звіт селищного голови. Згідно закону України номер 562 від 16.04.2020 року про внесення змін до деяких законів України щодо визначення територій та адміністративних центрів територіальних громад було створено Кубузьку громаду. Завдяки нашому активу небайдужих жителів, а саме Комашко Григорій Віталійович, Волошин Валерій Леонідович, Хакімов Тимур Тамиргалійович, Січка Андрій Іванович, Криворучко Анастасія, по батькові не знаю, Червона Людмила Володимирівна, Яніцький Сергій Сергійович, Рибачок Павло Григорович, Кінащук Микола Іванович, та Данільченко Ігор Сергійович. Мардашов. Я зачитую ті ж списки, які мені надані. Ви ж знаєте, що я не участвував у створенні. А хто? А мене чоловіка? Асоціації міст України. Ми вас дуже дякуємо. Кубузька громада. Мене відповіли на мій є питання. Олександр, я себе теж не подавав туди в список. А чого? Бо ці будуть гроші здавати, коли це. А потім я знаю гроші писати в списку. Кубузька громада була створена і визнана спроможною. Згідно реформи децентралізації, значна частина повноважень була передана на органи місцевого самоврядування. На початку своєї роботи було створено оптимальну структуру селищної ради, а саме апарат селищної ради, керівний склад 8 чоловік, посадові особи 10 одиниць. 10 одиниць, службовці 5 одиниць, відділ бухгалтерського обліку 3 одиниці, відділ з питань комунальної власності, земельних відносин, охорони навколишнього середовища 6 одиниць, відділ регіонального розвитку та інфраструктури 3 одиниці, центр надання адміністративних послуг 3 одиниці, обслуговуючий персонал 7 і 5 одиниць. Юридичні особи публічного права, відділ освіти, культури, молоді та спорту 15 одиниць, фінансовий відділ 4 одиниці, служба у справах дітей, 2 одиниці, комунальні установи Кубузької селищної ради, КНП Кубузька селищна лікарня, 45 одиниць, центр надання соціальних послуг, 20 одиниць. Доходи. Загальний фонд бюджету Кубузької селищної ради протягом звітного періоду надійшло з рахуванням трансфертів 19 фінвідділ. Запросили? Розмов Василій, будь ласка. Вам будуть питання? Згідно транспорту. Ні, я ж... Слухайте, може подивне? Де він міг? В районі є? В селі Загальний фонд бюджету Кубузької селищної ради протягом звітнього періоду надійшло з урахуванням трансфертів 19 433 814 гривень, що складає 28,5% до уточнення планових призначень. Офіційні трансферти в загальній сумі надходжень становлять 6,200,665 гривень, що складає 100%. Податкові надходження 13,200,574 гривень, що складає 128,7%. Та неподаткові надходження становлять 2,574 гривні, 57 копійок, що становить 14%. За звітній період надійшло податку та збору на доходи фізичних осіб 10,309,535 гривень, що складає 111,6% уточнених планових призначень звітній період. Внутрішній податковий
внутрішні податки на товари та послуги видані акцизного податку з виробленого ввезеного пального за реалізованих підакцизних товарів за звітній період надійшло 159 995 гривень 40 копійок, що складає 102% і 3 єдиного податку за звітній період отримано 1 317 225 гривень, що становить 498% від уточнених планових призначень за звітній період. Податку на майно до бюджету Побузької селищної ради надійшло 1 413 819 гривень, що становить 236% від планових призначень за звітній період. Неподаткових надходжень за звітній період отримано 2574 гривні 57 копійок, що складає 14 планових призначень за звітній період. Офіційних трансфертів до Побуцької селищної ради надійшло 6 200 665 гривень, що становить 100% планових призначень. З державного бюджету до бюджету Побуцької селищної ради освітня субвенція, яка складає 5 891 100 гривень, тобто 100%. Дотація з місцевого бюджету на здійснення переданих державного бюджету видатків на утримання закладів освіти, охорони здоров'я за рахунок відповідної додаткової дотації державного бюджету складає 209 500 гривень. Субвенцію з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету надійшло 52 966 гривень. Власні надходження бюджетних установ 48 060 гривень. Дохідна частина бюджету Побузької селищної ради у перший квартал 2021 року по спеціальному фонду становить 338 190 гривень, в тому числі екологічний податок 227 746, неподаткові надходження 110 000 гривень. Вибачаю заранее. Видатки. Видаткова частина. На видаткову частину загального фонду бюджету Побуцької селищної ради, Побуцької селищної об'єднаної територіальної громади, нема слова об'єднаної територіальної громади, протягом першого кварталу 2021 року спрямовано кошти в сумі 14 452 318 гривень і 2. На виплату заробітної плати з урахування працівників бюджетних установ селищної ради спрямовано коштів у сумі 12 161 660 гривень. На видатки з благоустрою, окрім зарплати та енергоносіїв, спрямовано кошти в сумі 170 593 гривні 63 копійки, що становить 0,2% загального обсягу видатків. Може всім одничку трохи, бо в мене вже цей. Загальні видатки за звітній період. До державного бюджету перераховано реверсну дотацію в сумі 394 500, що становить 2,7% загального обсягу видатків за звітній період. З бюджету Побуцької селищної ради перераховано на іншу субвенцію в сумі 37 200, що становить 0,25% загального обсягу видатків за звітній період на здійснення видатків утримання трудового архіву. На харчування перераховано 188 259 гривень, комунальні послуги 354 400 гривень, інші видатки 1 333 960 гривень. Це опитання, тому я і запросив, що бюджетна комісія з бюджету, верніше, присутня була
начальник фінансового відділу, тому що будуть запитання. По спеціальному фонду бюджету Бабуської селищної ради за літній період використано в сумі 327 тисяч 724 гривні 96 копійок, в тому числі продукти харчування 16 тисяч 328 гривень. Котел для капітанського СБК, тут указана сума 49 тисяч, але знаємо, що виділили на сам котел, на батареї і на трубну водогони витрачено з бюджету 150 тисяч. Все остальне доклав Бабуський фермерський комбінат. Згідно наших доходів з благодійного фонду, доповідь буде на наступній. Доповідь по бюджету селищного голови. Комп'ютерна техніка 87 тисяч 340 гривень. Саджанці дерев з бюджету державного 49 тисяч 990 гривень. Насос фікальної станції 49 тисяч 880 гривень. Інші видатки 74 тисячі 185 гривень. Органи місцевого самоврядування. На забезпечення діяльності селищної ради загального фонду бюджету об'єднується територіальної громади використано коштів в сумі 2 мільйона 200 тисяч 581 гривню 37 копійок. На заробітну плату з урахуванням працівників селищної ради використано кошти в сумі 1 мільйон 958 тисяч 325 гривень або 89% касових видатків галузі. На оплату комунальних послуг та енергоносіїв використано кошти в сумі 53 779 гривень 45 копійок або 2,4% касових видатків галузі. На інші видатки 188 тисяч 476 гривень 92 копійки або 8,6% від обсягу касових видатків. Керівництво та управління у відповідній сфері. На забезпечення діяльності керівного складу галузі освіти, культури, молоді та спорту загальний фонд бюджету використано в сумі 271 тисяча 632 гривні 74 копійки або 75% планових призначень за звітний період. З них на виплату заробітної плати нараховано 271 тисяча 632 гривні 74 копійки, що становить 100% загального обсягу касових видатків галузі. Освіта. На галузь освіта загального фонду бюджету Бабуської селищної ради протягом першого кварталу 2021 року спрямовано кошти в сумі 9 мільйонів 394 тисячі 833 гривні 23 копійки, що становить 82% планових призначень звітній період та 65% загального фонду видатків бюджету. Спеціального фонду бюджету Ради спрямовано кошти в сумі 327 724 гривні, 96 копійок, що становить 89,2% обсягу видатків бюджету спеціального фонду. На заклади дошкільної освіти з загального фонду бюджету Бабуської селищної ради затверджено планові призначення в сумі 1 876 тисяч 213 гривень, що становить 20% загального обсягу видатків галузі СНИР. На виплату заробітної плати з нарахуванням спрямовано кошти у сумі 1 443 750 гривень 12 копійок або 91,7% обсягу касових видатків на заклади. На продукти харчування спрямовано кошти в сумі 107 тисяч 976 гривень 42 копійки або 6,8% касових видатків на заклади. На оплату комунальних послуг та енергоносіїв спрямовано кошти в сумі 6,225 гривень 60 копійок або 0,4% обсягу касових видатків на заклади. На інші видатки спрямовано кошти в сумі. Які питання?
Ні, там просто будь чесно, щось будь читати. На інші видатки. Знаю. На інші видатки спрямовані кошти 318 258 гривень 86 копійок. Або 3,4% обсягу касових видатків на заклади. На заклади дошкільної освіти із спеціального фонду бюджету спрямовані кошти в сумі 16 328 гривень 0,6 копійок. Це становить 0,9% загального обсягу видатків бюджету. З них на продукти харчування спрямовано 13 388 копійок гривень і 0,6 копійок, це 82% обсягу використаних коштів спеціального фонду. На інші поточні видатки 2940 гривень, це 18% обсягу використаних коштів. На заклади загальної середньої освіти і загального фонду бюджету громади за перший квартал затверджено кошти в сумі 7 861 гривня 386 копійок та проведено касових видатків на сумі 6 564 гривні 564 399 гривень 28 копійок. Виплата заробітної плати з урахуванням 6 136 тисяч 40 428 гривень. Або 92,2 обсягу касових видатків на заклад. Медикаменти та перев'язувальні матеріали 4 919 гривень 5 копійок або 0,07 обсягу від касових видатків. Продукти харчування 110 733 гривні або 1,2% обсягу касових видатків на заклади. Оплата комунальних послуг та енергосії 161 601 гривня або 2,5% загального обсягу видатків. Інші видатки 150 718 гривень або 2,3% обсягу касових видатків на заклади. По спеціальному фонду на заклади загальної середньої освіти використані 2940 гривень або 0,4 тисячні загального обсягу видатків, з яких продукти харчування 2940 гривень, що складає 100% від виділених коштів, на отримання ДЗЮТ відділу освіти Побузької селищної ради за звітний період із загального фонду бюджету затверджено кошти в сумі 863 562 гривні 0 копійок та використано в сумі 583 480 гривень 85 копійок, що становить 67% планових призначень за звітний період. Виплата заробітної плати з нарахуванням 486 538 гривень 36 копійок або 83% касових видатків на заклади. Оплата комунальних послуг та енергосії 91 062 гривні 47 копійок або 15,6% касових видатків. Оплата інших видатків 5,880 гривень, тобто 1% касових видатків. На Побузьку дитячу музичну школу загального фонду бюджету протягом першого кварталу на 2021 рік затверджено кошти в сумі 761 386 гривень та проведено касових видатків на сумі 676 724 гривні 68 копійок, що становить 88,9% планових призначень за звітній період. Оплата праці з нарахуванням 675 956 гривень і 9 копійок, що становить 99,9 обсягу касових видатків на заклад. Оплата комунальних послуг енергоносіїв складає 767 гривень, 78 копійок або 0,1% касових видатків. Соціальний захист та соціальне забезпечення. На проведення заходів територіального центру або обслуговування населення Побузької селищної ради було використано в сумі 279 498 гривень
49 копійок. Житлово-комунальне господарство. На забезпечення діяльності комунального підприємства «Аквасель-18» з загального фонду бюджету Побуської селищної ради за перший квартал затверджено кошти в сумі 147 411 гривень. Тендерні закупівлі по селищній раді за період з 1 січня 2021 року по 20 квітня 2021 року. Електроенергія 18 тисяч кВт, 18 тисяч 97 кВт. Паливо рідинне 1923 літри. Технічне обслуговування офісної техніки 49 тисяч. Друкарські та, ну, це дивіться, зараз зачитуєте, це теж залежно в тендерних закупівлях, ну і на рік, но не використані кошти. Те, що я вам звітував, не пам'ятаю. По запиту, то по запиту було. Так, да, по запиту. Друкарські та супутні послуги 49 тисяч. Штампи та печатки 12 тисяч 540 гривень. Папір для друку 49 тисяч, канцелярські товари 49 тисяч, інформаційно-консультивні послуги 4600, паливні брикети 13600, набори подарункові 30, це на Новий рік, 36 500 гривень 90 копійки. Запасні частини до вантажних транспортних засобів 8674 копійки. Вироби металевих у комплексі метр квадратний 21 квадрат 49 тисяч 800. Принтер та плотери 4 штуки, на це на рік 31 тисяча. Відеомонітори 2 штуки 6500. Персональні комп'ютери 9 штук 49 тисяч 840 гривень. Апаратура для захисту, для запису та аудіоспостереження, відеоматеріали 9 штук 22 800. Телевізійна передавальна апаратура без приймальних пристроїв 2 штуки 49 900. Телевізійне аудійне обладнання 1 штука 49 900. Це зараз за відеонагляд селища, щоб було ці всі цифри назви. Електрична апаратура для комутування та захисту електричних кіл 11 222 гривень. Комп'ютерне обладнання 9 одиниць 5400. Мережеве обладнання 3 штуки 9 330 гривень. Електричний насос, шланги, крани, вентилі та клапана 49 880 гривень. Послуги, пов'язані з програмним забезпеченням – 6600 гривень. Послуги, пов'язані з програмним забезпеченням – 2735 гривень. Технічна перевірка електролічильника – 175 гривень 61 копійка. Технічна перевірка електролічильника – 2 послуги – 2039 гривень 81 копійка. Послуги з організації та включення каналу доступу, одна послуга 13 тисяч гривень. Послуги телекомунікаційних послуг, одна послуга 22 тисячі гривень. Лінолеум, шпалери та матеріали, набір 29 200. Паливні брикети, тони, 2 тони 13 500. Є журнал держзакупівель, 1 1848 гривень. Живі дерева та інші рослини, саджанці, те, що, ну, те, що значить, ні, я по тендерам, що пройшло. А на що це нам? А що ми можемо знати? Це бред, слухайте. Це звіт, кожна організація звіт подає. Ні, а на що мені, я що запомню? Ні, то я вам зупомню. Якщо мені треба вже, я прийду і подаю, куди, конкретно. Живі дерева та інші рослини, саджанці, цього боку 49 тисяч. 990 гривень, комбінат 15 тисяч, і підприємці
також. Там далі йде, так. Електрична енергія 23,800 кВт, 100 тисяч. Оплата за проведення поточного ремонту в приміщенні Побуцької селищної ради 49,637 гривень. Офісні меблі 49,980 гривень. Консультативні послуги 3,5 тисяч. Консультативні послуги 1-2 тисячі. Світильник садовий, парковий, те, що з проєкту 88 одиниць, 38,192 гривень. Об'ємні букви. Один комплект 42,850 гривень. Дорожні знаки 45 штук 28,883 гривень. Кабель для нового освітлення з нового проєкту вулиці Незалежності. 1 кілометр 48,300. Емаль АК-501 М-білий. Це для розмальовки зебр 510 кілограм. 210 кг, вибачаю, 16,065 гривень. Дорожнє обладнання, лежачі поліцейські, 5 штук, 27,575 гривень. Комплектуючі для комп'ютерної техніки, 9 одиниць, 5,500. На початку 2021 року було розподілено залишки освітньої субвенції та розпочато роботи з облаштування внутрішніх санвузлів в сухому в Сухоташлицькій та Пушківецькій філіях Кубуського ліцею на суму 250 тисяч гривень. Замовлено обладнання для харчоблоку Сухоташлицькій філії Кубуського ліцею за кошти субвенцій в сумі 50 тисяч. В дитячий садок Орлятку було проведено реконструкцію системи опалення, заміна насоса за кошти місцевого бюджету в сумі 12,270 гривень. Завершено ремонт в групі, придбано пилосмоктувачі за кошти благодійного фонду розвитку Побужжя. Придбано пилосмоктувачі кухонні ваги садочок Ромашко Побужської селищної ради за кошти благодійного фонду розвитку Побужжя. Придбано матеріали для роботи гуртків на суму 5 тисяч гривень та тканини для пошиття концертних костюмів в сумі 17,383 гривень. Тут Побуцької селищної ради за кошти благодійного фонду розвитку Побуджа. Придбано акустичну систему Побуцькій міській СБК за кошти благодійного фонду розвитку Побуджа. На початку 2021 року було проведено капітальний ремонт системи опалення. Придбано твердотоплений котел. Сумі тут невірна сума 49 тисяч, там 176 тисяч. Сума була з бюджету 150, остальні надходження були з розвитку Побуджа. На Капітанський сільський будинок культури. За сприянням директора ТОВ «Побузький хронівський комбінат» Дениса Вікторовича Шевченка та директора благодійного фонду розвитку Побужжя Олени Шамари було придбано портативний рентген, який дозволить більш якісно давати медичні послуги пацієнтам громади. На території КНП «Побузька селищна лікарня» влаштували пандус. Це є проблема з цим рентгеном. На території Побуцька селищна ріка влаштували пандус вартістю 48,115 гривень кошти місцевого бюджету. За рахунок ТОВ ППК було виконано ремонт бетонних приміщень навколо приміщення лікарні. Закуплено саджанців 241 одиниця в сумі 49,990 гривень. Але це я ж казав, 15 тисяч комбінат поділи зверху, це у бюджету, і 1000 гривень Галусовських, сім'я, родина Галусовських, Дмитро та Вікторія. Ну що ж? На дерева. За рахунок, так, подожди, закуплено, так, за благодійні кошти директора КП «Люшнівати КМО» Егія Заряна в селі Капітанка було закуплено 35 фруктових дерев. Субвенцію державного бюджету «Спроможна школа для кращих результатів». Подано до Кіровоградської ОДА проекти заявники. Це ті проекти, що ми подаємо в цьому році на 2022 рік на Державний фонд регіонального розвитку.
А, ні, вибачаюсь, спроможна школа, кращих результатів. Подано до обласної державної адміністрації. Реконструкція загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Побузької селищної ради за адресою СМТ Побузьке, вулиця Шкільна, 8, Голованівського району Кіровоградської області. Перша черга, вартість 3,4 мільйона, 1,3 мільйона, співфінансування з місцевого бюджету 10%. Друга черга, 6 мільйонів 612 тисяч 153 гривні. Це подали ми проєкт на спроможну школу на випадок, якщо нам не закінчать будівництво, капітальне будівництво, велике будівництво не закінчать з державного бюджету. Для перестрахування ми подали два проєкти з готовністю співфінансування в 10% для того, щоб закінчити наш ліцей до 1 вересня. Якщо ці кошти знаходяться в даний час в сесії обласної державної адміністрації і вирішать, що виділять ці кошти, ці два проекти ми не будемо виділяти. За зміщення матеріально-технічної бази Побузького ліцею опорного закладу, придбання мультимедійного обладнання, навчальних комплексів, багатофункціональних пристроїв, лінгафонного кабінету та кабінету інформатики. Вартістю 1 мільйон 301 тисячу. Нами розроблені проекти, ось у сьогоднішньому стані, вчора був останній день подачі документів, ми встигли на 2022 рік розроблені та подані інвестиційні проекти, які можуть інвестуватися за кошти Державного фонду регіонального розвитку на 2022 рік. Це придбання легкового автомобіля спеціального санітарного призначення в КНБ Побузька селищна лікарня Побузької селищної ради. Вартістю інвестиційного проєкту 1 мільйон 450 тисяч, кошти Державного фонду регіонального розвитку 1 мільйон 305 тисяч, місцевий бюджет 145 тисяч. Це нова швидка допомоги марки Рено. Придбання спеціального обладнання для комунальної установи інклюзивно ресурсний центр Побузької селищної ради вартістю інвестиційний проєкт 1 мільйон 152 тисячі 504 гривні. Кошти Державного фонду регіонального розвитку складають 1 мільйон 37 250 гривень. Місцевий бюджет 115 тисяч 250 гривень. Створення комфортних умов для розвитку дітей в закладі дошкільної освіти Орлятко Побузької селищної ради. Вартість інвестиційного проєкту 1 мільйон 152 тисячі 504 гривні. Кошти Державного фонду державного регіонального розвитку 1 мільйон 37 250 гривень. Місцевий бюджет складає 115 212 гривень. Придбання діагностичного обладнання рентген-апарату для КНП Побузька селищна лікарня Побузької селищної ради. Вартість інвестиційного проєкту 4 мільйони 205 тисяч. Кошти Державного фонду 3 мільйони 700 тисяч. Кошти Державного фонду регіонального розвитку 3 мільйони 784 гривні, 1500 гривень. Місцевий бюджет складатиме 420 тисяч 500 гривень. Створення інноваційних умов для всебічного розвитку дітей на базі Побузької лабораторії. Чекайте до Юдова, Марко. А то тоді вчора подали не вписано. Чекайте. Створення інноваційних умов для всебічного розвитку дітей на базі Побузької музичної школи Побузької селищної ради. Вартість інвестиційного проєкту 1 160 тисяч 100 гривень. Кошти Державного фонду державного регіонального розвитку 1 044 тисяч 090, 90 копійок. Місцевий бюджет складатиме 116 тисяч. Здійснення мрій про сучасний ігровий майданчик вихованців заклад дошкільної освіти Орлятко Побузької селищної ради. Вартість інвестиційного проєкту 1 мільйон 204 тисячі 820 тисяч гривень. Кошти Державного фонду регіонального розвитку складатиме 1 мільйон 84 тисячі 340 гривень. Місцевий бюджет складатиме 120 тисяч 480 тисяч гривень. Цифрова трансформація. Пріоритетний напрямок забезпечення учасників освітнього процесу електронними ресурсами
Бобуському ліцеї Бобуської селищної ради. Вартість інвестиційного проєкту складати на 1 500 000. Кошти державного фонду 1 350 000, місцевий бюджет 150 тисяч. Поліпшення дорожніх умов та транспортування обслуговування населення Бобуської територіальної громади за рахунок придбання комплексу для ямкового ремонту. Міні-асфальтний установка РА-800, нагрівач інфрачервоний. Міра-1. В общем, весь перечень, що входить до цієї установки. І травмовщик, і підготовщик, і все. Стоїмось. І мені амортизатор. Проєкту, вартість інвестиційного проєкту 1 055 000. Кошти державного фонду регіонального розвитку складати 949 000, 500 гривень, місцевий бюджет 105 000. Що хочу сказати про державний фонд, про ці наші проекти, ті, що ми подаємо. І дев'яте. Інвестиційний проєкт регіонального розвитку щодо... Так, а де ж воно це перелік? Це мені Ні, придбання сучасного медичного обладнання для оснащення клінічної лабораторії КНБ «Побузька селищна лікарня» Побузької селищної ради. Стоїмость проєкта складає 1 000 000. На другому висок. Щось я сумнюю, щоб це державно такі гроші давали. 1 000 000. 20 000. 1 020 000. Так, що стосується цих проєктів, що написано. Якщо ми їх доведемо всі в обласній державній адміністрації, в кращому випадку самі перспективні проекти, які можуть зайти, ну це, напевно, я думаю, хоч би половина зайшла, і то ми будемо дуже раді, що нам держава допомагає всім розвитку. Звісно, медицина на першу чергу. Звісно, три позиції по медицині – це рентген, швидка допомога і апаратура для лабораторії. Але не менш важливо наша дорога. Тому йдемо. Ну, освіта само собою. Тільки з цим зараз розберемося. Проекти написані. Проекти подані до Державного фонду регіонального розвитку. Буде створена комісія в області, в яку війдуть депутати обласної ради. Ми надіємося, що нас почують і не залишать без уваги. Ну, ми будемо... На все депутат? Звісно. Хто? Денис Вікторович Шевченко. Ну, вишки підскажуть, як він до нас. До складу селищної ради входять 9 населених пунктів. А саме, СНТ Побузька, площа 90 гектар, населення 6773 чоловіка. Село Капітанка, площа 502 гектари, населених пунктів, з населенням 1213 чоловік. Село Липовеньке, площа 355,59 гектар, населення 358 тисяч. Липняги, площа село 358 тисяч. Ой, чоловік. Вибачай, в мене вже тисячі. Село Липняги, площа 38,91 гектара, населення 16 чоловік. Село Грузянка, площа 53 гектари, населення 48 чоловік. Село Пушкове, площа 217,2 гектара, населення 352 чоловіки. Село Дая, площа 86,5 гектара, населення 75 чоловік. Люшнівате, площа 277,11 гектара, населення 489 чоловік. Більше, ніж Пушку? Сухий та Шлик, площа 543,92 гектара, населення 63 чоловіка. Ну, я не думаю, що треба записувати, розказувати, що таке земля – це наше більше багатство. Тут дуже багато віршиків. Але... Це багатство, тільки не наше.
Ну це селяни. Чого це не бачиш? Сильно про селяни багато від тої землі. Дали раз рік та й до свідання. Не забулись. Моя города шарила. Та на тому кінець. Так, одна частина за перший квартал 2021 року за користування землі. Земельний податок з фізичних та юридичних осіб складає 13 мільйонів, ні, 131 тисяча, 271 гривня, 11 копійок. Тобто від плана 14% 32. Земельний податок з юридичних осіб складає 125 тисяч 556 гривень, тобто 27,31% від загального. Земельний податок з фізичних осіб 5715 гривень 11 копійок, тобто 1% від 25. Орендна плата фізичних та юридичних осіб 1,167,443,436 гривень 75 копійок, що складає 21,79% від загального. Оренда плата з юридичних осіб складає 1,116,343 гривні, тобто від загального обсягу 23,74%. Орендна плата з фізичних осіб складає 51,094 гривні, 75 копійок, 7,7% від загального. Які будуть питання по звіту селищного голови? А не питання, можна? Можна все. Це недовго. Там залишок освітньої субвенції, я почув. Спрямований на капітанську філію. 150 тисяч. Яка їхня доля? Вони виділені, будуть проводитись роботи і заплатимо гроші. Гроші є виділені. За проведення робіт ми не можемо заплатити наперед. По пам'яті я пам'ятаю ремонт харчового школи. Ці гроші планувалися. Так. Ні, почекайте. Яку хочу? Капітан? Так. Так вони і виділися? Так. Це за перший квартал. Я думаю, що вже краще там щось робилося, а не це. Освітня державна, залишки державної субвенції. Станислав Ігорович, я думаю, так, що вже щось робилося, а не перед самим першим вересня. Слушне зауваження. Так. То ви мені давайте побільше завдань, то я все спільно якраз на першу. А це вирішило все це давно? Вирішила, значить зробиться. Класно його відповідати. Так, спасибо. Підтримую. Ну ж не хочу. Да. Я вже ж пропонував. Зарплату, давайте дойду. Ну, бачите, всі за зарплату, а за ідею. За ідею я вже 10 років за ідею. Ні, ну ваш, ваш труд. Що тут? Ну що? Не то ж там що, він ви зразу його витрував, ви на слуху. Ви один з самих обширних патріотів. Діло, ще по школі трошки і швиденько. Наявні сторожа, там було проникнення, вихідні день охороняється, і те, що зауважені на зборах, освітлення там добірається. Це потрібно вносити до штату. Дивіться, ніяких питань не буде. Ні для кого не секрет, що в нашому штатному розписі будуть зміни. Так що розглянемо всі ваші питання. Просто будні дні охороняються, а... У нас клопотання написано і на прибиральниці, і на клопотання. І на... Я нагадав. Я бюджетні, Ольга Вікторовна. Так як ви бюджетна комісія, я допитав за бюджет, тому я не можу зачитувати рішення сесії в свою пользу. А ви рішаєте. Я зачитаю. До вашої уваги пропонується проєкт рішення про звіт селищного голови. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, заслухавши звіт селищного голови Купрунюка В.І.М., пропонується. Перше. Звіт селищного голови про роботу селищної ради за перший квартал прийняти до відома. Роботу селищної ради визначити задовільною. Селищному голові Купрунюку В'ячеславу Ігоровичу. Перше. Продовжити тримати на контролі безперервну роботу бюджетних та комунальних установ і закладів селищної ради та виконання селищного бюджету.
спрямувати зусилля на повне здійснення виконавчим комітетом Ради власних повноважень, забезпечення законності і правопорядку, земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища. Посилити вимоги до посадових осіб та керівників установ селищної ради щодо виконання ними повноважень та функціональних обов'язків, виконання рішень ради та виконавчого комітету. Забезпечити виконання прийнятих комплексних та цільових програм в галузях освіти, культури і спорту, соціального захисту населення, благоустрою населених пунктів територіальної громади. Всебічно сприяти активізації діяльності депутатів, постійних комісій, залученню їх до підготовки і розгляду питань. Активно працювати з керівниками установ та організацій, розташованих на території селищної ради, по наповненню бюджету, залученню членів їх трудових колективів до вирішення суспільних проблем громади, дотримання вимог Конституції України, законів та законодавчих актів. Контроль за виконанням даного рішення залишається за керівником Вячеславом Ігоровичем. Прошу. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую за довіру. Якщо є питання по штатному розкладу, то готові відповісти. На минулій сесії, ми мали зміни до штатного розкладу. Ми вводили 20 працівників на вузький штат селищної ради. Нам, так як нам департамент фінансів не погодив Кіровоградської ОДА, що в зв'язку з тим, що у нас є комунальне підприємство, ми не можемо вводити працівників на вузький штат селищної ради, то ми їх залишаємо так само при комунальному підприємстві, але ми робимо завідувача, вводимо одну висотову одиницю завідувача адміністративного відділу, який буде відповідати за роботу працівників Лавовської. У зв'язку з тим, що у Олександра Дмитровича дуже багато роботи і він не встигає і по посілку, і за межами посілку, тобто населених пунктів, які входять до селищної ради, перевіряти роботу і давати їм відповідні завдання. Штат ми не збільшуємо, ми виводимо просто одного реєстратора, так як говорили, вводимо завідувача. І один спеціаліст у землі у нас також виводиться із штату, так як є вакансія, і вводиться вакансія діловода. Спеціаліста, тобто державна служба у капітанку, зрозуміло, що там Ірина Валерійовна зараз знаходиться. Ну, не тільки з цим зв'язано, зв'язано з тим, що в селі Капітанка велика нас велика чисність населення. І так як ми по селам менше позалишили діловодів, бачу доцільним, що в селі Капітанка був діловод. То ці структури міняються тільки в внутрішню сверх, ми не вводимо. Було спочатку по кожному селі земельний, кожен відповідав за своє село. Зараз ми бачимо, що обсяг роботи великий, але зменшується, тому колективне рішення було таким, що скоротити одну одиницю в зв'язку з виходом на пенсію. Це все діли. Так, питання? Є питання? Є, будь ласка. Значить, дивіться, ми сесію ввели 21 року, чи 20, там були сесії. Так. Значить, реєстратор дзвонив, треба, оговарилося, діловод капітан був, щоб він змінився. На сьогоднішній день, якщо навіть сесія прийняла, значить, сесія все зміняє. Або рішенням суду це що. Хто це вже перетасував, що тут? І навіщо нам ще це один екологічний контролер, чи по чому ще щось додатково. Я вважаю, це не ціне спромовно. По-перше, вводьте, ви вносите питання на рішення сесії, добре, щоб ми вивели цих 20 осіб, чи може, чи ви просто хочете їх залишити і поступово набрати ще штат? Ні, ми їх не залишаємо, вони залишаються так, як були. Ні, я розумію, вони нікуди не пішли, але ми поповнили штат і в нас тепер там близько 100 осіб вже, виходить. Ну, чекайте, ну благоустрій працюють люди. Ми ввели їх штат. Штат у нас вже затверджений. В ньому там 88 чи 90 осіб вже. Враховуючи тих 20 чоловік, як ми минулі сесії ввели. Чому ви на цю сесію
не поставили питання вивести цих осіб, раз воно не погоджено чи не законно, чи як воно там називається. Не погоджено, адвокат відкриває. Потім все, виводимо ці особи. Значить, ми її виведемо. Це зробить сесія. І так само, як і інші посади. Інші це які? Ну от, наприклад, контролер там, чи як. Який контролер? Завідуючий благоустрою. Благоустрою, так. Да. Якщо у вас капітанки нічого не робилося, то це не означає, що зараз там нічого не робиться. Я розумію, завідувачів багато, а виконавців мало. В смислі мало? Щоб хто косив, щоб хто робив, його не вистачає. У нас є кому косити, у нас якраз того не вистачає рук, щоб ми ввели 21 одиниць. Щоб хто косив. Вже один докосився, що три коси поламав і кущеря заполамав. Все, виводимо ці. Шановні депутати, в кого є питання до сесії? Так, значить. Шановні депутати, 16-та сесія 8 квітня, бажаю вам успіху.